Кохання, яке не має перешкод. Як запоріжці святкують День Святого Валентина. Хворі на інтернетозалежність. У чому полягає небезпека соціальних мереж? Безболісна медична реформа. Як вона впроваджується у Запоріжжі? Запорожці відкривають двері для шанувальників. В обласній філармонії розпочинається новий творчий сезон. Про все це дізнавайтесь у акцентах. Вітаю глядачів телеканалу «Зет» у студії «Акцентів». Ми розпочинаємо наш традиційний інформаційний марафон. Сьогодні він має святкове забарвлення. Спеціально до Дня всіх закоханих наші журналісти підготували тематичні сюжети, а також до нас завітає унікальна пара закоханих – Віктор Карпов та Ірина Петровська. Про це за кілька хвилин, коли пара з'явиться у студії «Акцентів». Крім того, сьогодні ми з'ясуємо, чим можуть бути небезпечними соціальні мережі. Поспілкуємось з психологінею Іриною Кураченко. Як у Запоріжжі проводиться реформа системи охорони здоров'я, розкаже заступник міського голови Анатолій Постоваров. І про новий творчий сезон у місцевій філармонії будемо спілкуватись з художньою керівницею козацького ансамблю пісні і танцю «Запорожці» Лілією Гринь. Нагадаю, що долучатись до нашого ефіру можна у соціальних мережах facebook.com, телеканал Z, наша адреса. А також телефонуйте за номером, який бачите на екрані. А поки що передаю слово моїй колезі Дар'ї Сімутіній, яка в курсі всіх останніх новин. З вами новини на телеканалі Z. Далі коротко про головні події вівторка. Подвійне вбивство у Шевченківському районі. На вулиці Григорія Квітки-Основ'яненка застрелили чоловіка та жінку. На місці злочину знайшли гільзи. Це відео оприлюднили правоохоронці. Поліцейські встановили, до злочину причетний 50-річний запоріжець. Під час затримання він спочатку відстрелювався, а потім намагався накласти на себе руки. Зараз він у лікарні. Підозрюваний може загрожувати довічне ув'язнення. За попередньою версією, причина вбивства – ревнощі. Спіймали на гарячому інспектора Держслужби з надзвичайних ситуацій, підозрюють у хабарництві. Як кажуть правоохоронці, чоловік вимагав гроші у підприємців, натомість обіцяв перевіряти стан пожежної безпеки лише формально. Зараз відкрито кримінальне впровадження, слідство триває. Наркобізнес по-запорізьки. Правоохоронці вилучили у місцевої жительки 3 кілограми марихуани, рідину для виготовлення гашишу та зброю. Зараз ведеться слідство, підозрювані загрожують до 7 років позбавлення волі. 15 лютого в Україні вшановують воїнів-інтернаціоналістів, згадують учасників бойових дій та на території інших держав. Також в цей день, 28 років тому, радянські війська покинули Афганістан. З цього приводу в мерії відбулася зустріч колишніх військових з владою. Воїни підняли декілька важливих проблем. Детальніше в сюжеті Кирила Амосова. 10 ранку у малій залі міської ради зібралися воїни-інтернаціоналісти. Всі вони свого часу боронили кордони інших країн. Слово бере мер Володимир Буряк. Пропонує згадати тих, хто так і не повернувся на батьківщину. Хто-то говорить 10 тисяч, хто-то говорить 14 тисяч. Із них, якщо не ошибаюсь, 127 запорожців. От. Віддали свої життя. Пам'ять загиблих воїнів-інтернаціоналістів шанують хвилиною мовчання. Ветеранів нагороджують медалями і грамотами. Далі слово беруть учасники зустрічі, підіймають проблему щодо квартир воїнам. І розповідають, у 2013 році інтернаціоналістам вручили сертифікати на житло, але квартири вони так і не отримали. Хотілося якось обратитися к вам, щоб цей вопрос здвинути з мертвої точки. Як-то у нас працювала 1,5% програма в місті Запорожжя. Збору средств від підприємств на закупку жилья. Може бути, щось можна в цьому направлінні зробити. На це мер пропонує ветеранам ініціювати впровадження державної програми отримання житла. Зараз міська влада веде переговори з нардепами щодо створення відповідної програми. Наприклад, для цього можна використати недобудови. І так смотриш би в один год би там 2, 3, 4 квартири совместним софінансуванням. Є ще інші варіанти. На сьогоднішній день у нас в місті Запорожжі багато недостатків. І совместними усиллями бюджету обласного і міського,
построїти тут. Ще одне питання – виплати ветеранам. Депутати пропонують на сесії виділити додаткові кошти інтернаціоналістам. Допомоги потребують і родини тих, хто втратив рідних під час військових конфліктів. Ветерани сподіваються, міська влада допоможе їм у вирішенні цих та інших проблем, бо місто їх завжди підтримує. Приємно, що люди замічають і благодарять. Благодарять, прежде всего, власть, просять передати буряку спасибо. І куди от не прийдеш на зустрічу, много зроблено. Кирило Амосов, Дмитро Пришелець, телеканал Z. До річниці виводу радянських військ із Афганістану в обласному військкоматі провели урок мужності. Запросили школярів та воїнів. Військові кажуть, за 10 років війни загинуло майже 14 тисяч вітчизняних бійців. За роки незалежності України наші солдати брали участь більш ніж у 20 миротворних операцій. 3 з них тривають і досі. Також в обов'язкоматі нагородили бійців-учасників афганістанської війни. Наші військовослужбовці були наші земляки. Не тільки пройшли Афганістан, порядка 3380 українців не повернулися з цієї війни, 130 наших земляків погибло і більше 190 стали інвалідами. Українцям заборонили вільно користувати зарплатними картками. Про це йдеться у листі Нацбанку. Якщо ви маєте робочу або студентську картку, на неї мають бути лише зарплата або стипендія. Будь-які інші надходження за рахунок заборонені. Нововведення пов'язане з вимогами податкового кодексу. В Нацбанку рекомендують відкрити додаткові рахунки. Яке майбутнє чекає на запорізькі автобуси та тролейбуси? Про це говорили на засіданні із представниками управління транспорту та КП «Запоріжжяелектротрансу». В планах впровадження електронних білетів системи GPS це реалізується у найближчі 2 роки. Також мають намір розглянути петицію про заміну маршруток автобусами. Клас Б не приспособлен для перевозки пасажирів в положенні стоя. Будет происходить постепенная замена того транспорта, который работает в настоящий момент, на транспорт большей пассажировместимости и выше классности. Комунальники готуються до весни. За січень робітники зеленбуду обрізали гілля більш ніж у 12 тисяч дерев. Зовсім сухі насадження видаляють. Як просуваються роботи, бачила Катерина Філіманович. Це сквер на площі Маяковського. Тут зранку чути хрускіт сухого гілля. Комунальники проводять обрізку дерев, працюють із шестовими ножівками. Так свої знаряддя називають самі робітники. Одні пиляють, інші збирають гілля. За словами комунальників, зараз найкращий час для обрізки дерев. Омолодження дерев відбувається, звісно, зимою, коли дерево спить, коли йде вегетаційний період. Дерево росте, оно может засохнуть. Поэтому сейчас спящие почки, все оно спит, поэтому сейчас можно его омоложать, даже нужно. Сухе гілля збирають докупи, потім вивозять його на сміттєзвалище. Ми після обрізки завжди грузимо ветки свої самі. У нас є транспорт, ми грузимо і вивозимо на свалку. Согласно талону, у нас є талони на вивоз. Все утилізується на свалку. Завершити роботи з кранування дерев на площі Маяковського робітники планують за 1-2 дні. Потім перейдуть до інших парків і скверів. Катерина Філімонович, Віталій Швець, телеканал Z. Логіка проти інтуїції. У міському палаці дитячої та юнацької творчості відбувся пізнавальний захід. Учасники – вихованці школи «Запорізька Січ». Учні поділилися на 2 команди – хлопців та дівчат. Змагались у завданнях на винахідливість, спритність та ерудицію. Організатори кажуть, такий конкурс проходить не вперше. Школярі охоче беруть участь у змаганнях. На цей раз перемогли дівчата. В этот праздник, в день всех влюбленных, мальчишки могли поддаться нам, девчонкам, и был такой результат. Хотя все-таки настаиваю на то, что интуиция все-таки по жизни важнее, чем какой-то расчет и логика. Конкурсы были разные, интересные. И девочки, и мальчики, или мальчики выступили достойно. Но девочки в чем-то были лучше. Такими були події вівторка. Більше інформації дивіться вже в наступному випуску новин о 18:00. А зараз акценти з моєю колегою Юлією Бурдою. Дякую нашим журналістам за інформаційні підсумки дня. Тим часом ми повертаємося у студію акцентів.
Свято тепла та любові. У Запоріжжі День закоханих відзначають із повітряними кулями, валентинками. Завітали до міста навіть купідони. Вони дарували людям гарний настрій та усім бажали кохання. Більше про найромантичніше свято зими розповість Євгенія Вертій у сюжеті, який зараз готується до ефіру. І поруч зі мною є перші гості. Це пара закоханих, яка є живим прикладом того, що справжньому коханню ніякі перешкоди не можуть стати на заваді. Рада вітати у студії Віктора Карпова та Ірину Петровську. Добрий вітаю вечір. Вас зі святом. Розкажіть історію вашого знайомства. Віктор. Познайомились у 2009 году в місті Саки, в Криму, в санаторії. Ну, встречались, 45 днів була путівка, встречались, були свої міста. Там. Ну, потім через год ми роз'їхались і через год поїхали на учебу, і там ми вже почали конкретно вже створювати сімейну ячейку. Тут вже приїхали в Запорожжя. Ну, так от 7 років вже живемо в місті. Ви зустрілись за специфічних обставин? Ну, так, да, у дівчинки поламалась коляска в сусідній палаті, а друг мій, він електрик, а у мене були інструменти. Ну, ми приїхали как бы, в женскую палату починити коляску. Ну, там я встретил Іру, познайомились. Потом... Я просто поясню, що наші гості – це пара на візках, на інвалідних. Тобто це люди, які знайшли себе, як то кажуть, не було б щастя, так, але нещастя допомогло зустрітися. Така от у нас сьогодні унікальна пара. Як вам вдається підтримувати одне одного у ваших таких обставинах життєвих? Ну, це зовсім не складно, коли люди розуміють друг друга і розуміють свої проблеми. Ну, вони у нас, можна сказати, общі. И сразу мы, когда встретились с Виктором, мы решили, что мы будем вместе не только друг другу помогать, а будем помогать еще другим людям, которые ну, попали вот в такую ситуацию, вот, получили несчастный случай или другое заболевание. Вы познакомились самое завдяки вашей травме, так? Ну да, мы с санаторией познакомились, когда лечились там. Як ви можете, що ви можете порадити людям, які опинилися у таких от життєвих обставинах? Як не втратити віру у життя, віру у кохання? Ну, в самую первую очередь, это не отчаивается, потому что, ну, даже взять наш опыт, да, жизни, мы хотим сказать, что инвалидная коляска – это не приговор. Можно жить на ней так же полноценно, как и здоровые люди. Даже многие наши друзья удивляются, что вот, ребята, у вас жизнь более полноценна, чем у нас. У нас работа, дом, дом, работа. А вы, говорит, ездите куда-то, путешествуете. Да, у нас больше свободного времени, и мы уделяем как бы другим развлечениям. Як вам це вдається все поєднувати? Це тому, що у вас двоє, ви такі, як єдине ціле? Ну, так, да, наверное, це має бути десь внутрі. Це бажання жити, мабуть, ну, жити далі, продовжувати, вот, ну, як говориться, не боротьбу за життя, ну, може бути в якомусь, да, сенсі це і є боротьба за життя. Вот, выживание, да, вот, как бы, потому что очень многие друзья, ну, мы знаем, что им очень тяжело выйти из дома, перебороть вот этот барьер внутри себя. Ну, как на меня посмотрят окружающие, вот, не могут они это, ну, как бы, воспринять так вот, как надо. От ви кажете, ви ведете такий активний спосіб життя, ви мандруєте. Як вам це вдається на візках? Це, напевно, ж дуже складно. Просто, ну, я собі не уявляю, як можливо розповісти нам. Так, да, трудності є. Ну, трудності свої, тільки трудності наші в чому? Недоступність наша, як відсутствие доступної середи. А так всі трудності, ну як, смотрите, є транспорт. Приїхали, сели в транспорт, як обикновений чоловік. По квартирі ми ж передвигаємося на колясках, то есть уже как бы навыки есть. Приехать, доехать до остановки, если все нормально доступно, сесть в низкополый доступный троллейбус, какие проблемы? Приехали к поезду, там есть служба, которая тебя загрузила, есть спецвагоны, которые сейчас, их мало, правда, но они есть. И можно себе спокойно. В аэропорту у тебя есть тоже специальные группы носильщиков, которые тебя посадят. То есть в чем проблема жизни? Проблема, я же, да, вот Ира правильно заметила, это барьер внутри себя, который вот первый человек боится, там, особенности, ну, девочки больше, да, так как это на меня, раз я раньше ходил, а тут бах, и все, я сижу теперь на коляске, как они будут на меня встретить. Ну, а так просто надо, самое главное, не закрываться в себе и пытаться, чтобы, ну, и родные тоже, и близкие людей, человека поддержали, и как-то в социум надо адаптировать всех людей, потому что очень много людей у нас, ну, с инвалидностью, сейчас после участники АТО, да, которые тоже... И вот, но многие не знают, потому что они сидят дома. А родственники почему-то ему некоторым так выгодно может держать. Ну, он не ходит куда, сидит себе дома, покушал, поспал, и все хорошо. А наоборот, надо человека в социум адаптировать, и сразу и ярче жизнь станет, и им даже потом легче станет. Он еще им расскажет, как надо правильно это делать.
Ще ж повернемося на трохи таку мажорну ноту. У нас сьогодні все ж таки свято. У нас вже є готовий сюжет про святкування Дня Святого Валентина у Запоріжжі. Подивимося. Бульвар Вінтера, 30. Самого ранку тут зібрали студенти 22-го ліцею. Разом з викладачами вітають із Днем закоханих усіх перехожих. Дарують валентинки та різнокольорові кульки. За півгодини привітали сотню людей. Всі благодарять, некоторі я просто обнімаються. Це, ну, приємно їм, і приємно просто навіть роздавати. А це вже вулиця Бородинська, 1А. Тут також проходить студентська акція. Люди вітанням радіють. Очень приятно, хорошая акция. В наше время не часто случается, чтобы ребята предлагали такие вот. На утро началось с хорошей ноты. Відзначали День закоханих і на бульварі Шевченка. Активісти підготували для запоріжців чимало святкових подарунків та цікавинок. Тут можна було просто небо сфотографуватись із купідонами. Жителям Запорожжя, ну, как минимум, они фотографируются в этой фотозоне, после этого они получают печеньки. А ось біля цього серця закохані створюють свою лінію кохання. Її плетуть із червоних та помаранчевих ниток. Також для запоріжців тут і незвичні тести. Они отвечают на вопросы, потом мы сравниваем ответы и говорим им, насколько они хорошо знают друг друга. Найбільш популярна локація для закоханих – ось такий палац урочистих подій. Тут пара може на день зареєструвати свій шлюб та відчути себе подружжям. І хоч учасники акції називають такий палац жартівливим, почуття тут вирують справжні. Власть у даної мені самої об'являю вас мужем і женою. Можете поцілувати друг друга? Андрій та Ірина разом лише декілька місяців. Кажуть, це було кохання з першого погляду. Не чувствовалось, що ми знайомі тільки перший день, а як уже вроді года знаємо друг друга. Окрім тематичних локацій, тут можна купити сувеніри, написати побажання для міста та прийняти участь у різних розіграшах. Євгенія Верті, Сергій Регедам, телеканал Z. Повертаємося у студію акцентів. І питання до моїх гостів. Ви не брали участь у таких от заходах сьогодні? Сегодня мы не принимали участие в таких, ну, интересных, да, заходах. Едем принимать после ваших студий. Так, мы же уже, напевно, завершили. Нет, у нас сегодня будет волонтерская вечеринка, ну, посвященная Дню Валентина. И хочу еще сказать, что мы занимаемся волонтерской деятельностью, кроме всего того, что уже вы рассказали. И к Дню Святого Валентина мы подготавливали вместе с детьми в интернатах вот такие вот валентинки, которые будут продаваться в магазине «Дари добро». У нас в Запорожье есть такой магазин, который работает уже второй год. И там будут валентинки эти продаваться за символическую сумму, и потом на вырученные деньги будут делаться подарком детям с интерната. Ну, про вашу волонтерську діяльність ми ще поговоримо трохи згодом. У нас є невеличкий матеріал, який якнайкраще продемонструє усю красу взаємовідносин нашої чарівної пари. Така, як ти, буває раз на все життя. Той з неба, така, як ти, один лиш раз на все життя. Не вистачає каяття. Повертаємось у студію. Отже, як у вас виникла ідея станцювати такий танець на візках? Та ми в 2010 году учились в центрі профреабілітації для людей з інвалідністю в Лютежі. Ну, а так як ми до цього оба займалися бальними танцями, ми, коли анкети заповняли, указували, що це. Ну і дівчинка, руководитель художественної студії, прийшла, говорить, ну давайте на соціальний день соціального працівника поставимо танець. Ми говоримо, ну ми танцювали по-здоровому, на колясках як би не пробували. Ну, так от попробували за три дні. От. Получился танец. Змогли адаптуватись, рухи адаптувати, так? Так, да, ну все, саме ж більше всього сложність не в нас, а в чоловіку, який преподає. Ну, то со здоровими, то понятно, як, да, там ногу куди-нибудь поставити, а тут на колясках, как они, а хто ще не має общения специфики, да, от того движения, он не може понять вообще, как это может быть. Ну, а потом ми ж то знаем, как ми можем, що ми можем, как можем. І виходить вот так вот. У нас очень много в стране этих сборников, вот, которые чемпионом мира, Европы по бальным танцам, которые у нас в Украине очень сильная школа бальных танцев на колясках. Вы не думали взять участие в каком-то конкурсе, возможно? Нет, мы... Танцевальном?
Мы участвовали в международных фестивалях, потому что у нас танец сценический, не бальный профессиональный, а у нас сценический танец, то есть он танцуется на сценах. Мы участвовали в международных фестивалях и в Запорожье, и в Закарпатье ездили, и в Одессе, и в Киеве. То есть для нас это как бы... Ну, просто я хочу сказать, что наши танцы, да, вот, которые мы ставим, это как бы маленькая история чего-то. Вот у нас есть танец сердца, он так и называется «Сердце», это история любви. Вот, там мы ругаемся, потом мы миримся, вот, ну, вот, потом у нас фейерверк такой тут красивый происходит. Вот, а танец мечта — это немножко другая тематика. Это уже как бы человек, который смотрит этот танец, он может что-то свое вот, ну, придумать. Вот, там вот действительно как какая-то мечта, она может воплотиться тоже вот так вот. Сначала я под вуалью, а потом уже эта вуаль снимается, и тут уже полет фантазии. А у, по повседневному житті бывают у вас сварки якісь? Часто ви сваритесь? О, знаете, я не помню, чтобы мы серьезно... Вот, да, споры бывают. У нас мы очень разные люди. У нас очень часто бывают разногласия, но так, чтобы мы ругались, нет, такого нет. Такого не было. Є запитання від наших глядачів. Ви вместе везде, и дома, и в театре. Как удается не надоедать друг другу? Ну, так удается. Так мы же как ниточка с иголочкой, как можно шить без нитки или без иголки? Это не все, получится вышивка. Это все, оно все взаимоцеплено, ну как, звенья одной цепи, нельзя так. Бывает, что мы, конечно, по-разному, это, например, если очень холодно, надо в магазин сходить. Я пойду, конечно же, сам, я же не буду тянуть ее, зачем? Ноги, а где Ира? Я говорю, дома, говорю, холодно, говорю, я как... Съезжу. Я справжний человек, я пишу. Ну, да, ну а так, конечно, по мероприятиях там или где-то мы сюда вместе. Ірина, наскільки я знаю, ще є учасницею конкурсів краси. Як ставиться до цього Віктор? Віктор до цього ставиться дуже положительно. Я горжусь, що у мене жена стала победительницею конкурсу «Краса без обмежень» 2012, який проходив в місті Донецьку. Віктор її туди зареєстрував. Да, я скажу більше, да, це була Світіна подача. Потому что он, я утром занималась своими делами, ну, домашними, а Витя целое утро говорил по телефону. И потом он меня ставит в известность, мы едем такой довольный, с улыбкой такой радостной, говорит, мы едем на конкурс красоты в Донецк. Ну, я, конечно, немножко растерялась, а потом мы так подумали, он немножко поуговаривал. Дело в том, что я 3 раза отказывалась от этого конкурса, и вот Витя решил так немножко меня перехитрить. Он просто дал заявку от меня и... Тобто це був конкурс саме для таких людей на візках? Да, так, це був конкурс для дівчинок на колясках, на інвалідних. І учасниць було 12 чоловік. Вот. Ми там готувалися, було 5 днів підготовки. Ну, було дуже цікаво. Дефіле в вечірніх платьях. Вот. Конкурси різні. І ви перемогли, так? Так, да, я взяла корону, ми привезли в Запорожжя корону. Чудово. Журналісти телеканалу «Зет» вийшли на вулиці міста, аби поцікавитися, як справи зі святковим настроєм у городян. Виявилось все добре. Пропоную послухати привітання від них. Поздравить в этот прекрасный день своих друзей, своих подруг, пожелать им счастья, огромной любви, благополучия. Любіть і будьте любимими. Всього доброго. Цей день я хочу привітати усіх жителів міста Запоріжжя, області і всіх тих, хто виїхав із Запоріжжя, але думками тут з нами. Хочу привітати цим святом, щоб вони кохали, кохалися, були в мирі і щасливі, щоб були і здорові. Всім хочу побажати миру, миру, взаєморозуміння і щастя, і великої неосяжної любові. Всім багато кохання, взаємності у відносинах. І щоб завжди була якась іскра, навіть при якійсь незначній зустрічі з коханою людиною. І завжди це полум'я, цей вогонь горів в стосунках і ніколи не тух. Ну, любви ж, конечно, ну чего ж, и влюбленности в жизнь, в свое дело, тоже в дом свой родной. В общем, все самое дорогое.
Ми продовжуємо наш святковий ефір. Нагадаю, у нас в гостях Віктор Карпов та Ірина Петровська – пара закоханих, які готові підтримувати одне одного всупереч будь-яким обставинам. У нас є запитання від глядачів. Ділаєте ли ви друг другу спонтанні сюрпризи, подарки без повода? Вітя постійно це робить. По любому поводу, да. Я взагалі не, як, приветствую 8 марта, День влюблённых. Но я считаю, что женщина нельзя только 8 марта, да, приветствовать. У неё должен быть праздник весны каждый день. Вы чувствуете, что у вас свято каждого дня? Да, конечно. Хотіла вас ще спитати, дещо до проблем перейдемо. Наскільки Запоріжжя облаштоване для людей з такими фізичними вадами? Ну, і як ви бачите шляхи вирішення цієї проблеми? Процентів на 60 вона у нас пристосована, але дуже все одно, як і вся Україна, в принципі, не тільки наше Запоріжжя, є проблеми з доступною середою по поводу пониження бордюрів. Це не тільки потрібно для людей, це общая проблема. Зараз в Європі є таке поняття «універсальний дизайн», тобто він підходить всім. Недоступны у нас многие магазины, которые некоторые больницы до сих пор даже еще есть недоступны. То есть, а вот так вас, ну, транспорта, да, хотелось бы больше низкополого специализированного транспорта, который для бабушек удобен и для мам с колясками. То есть, вы занимаетесь волонтерской деятельностью, вы как-то намагаетесь вплинуть на эту проблему? Мы намагаемся через общественные организации, движения. Я председатель общественной организации от всей Украинской ассоциации инвалидов спинальников Украины. Я являюсь Запорожской области представителем. У нас много организаций, которых, крупных таких, которые борются за права инвалидов, людей с инвалидностью, и пытаются как бы внедрить, решать с властью эти вопросы. Ну, вот сейчас, да, вот, петиция, да, набрала сейчас вот, по поводу вот, убрать маршрутки все с этого, да. Ну и как обещает город Электротранс, что будут автобусы как бы с пониженной посадкой, то есть будет решаться этот вопрос, чтобы не такие, как вот Богданы, например, для нас, людей с инвалидностью, они как бы не приспособлены. А вот как вы пересуваетесь местом? На каком транспорте? Ну, у нас есть в Шевченковском мы едем, у нас там есть номер 6 маршрутка, там инварута есть такая, у нее лопата, у нас водитель вышел, помог нам загрузить, доехали до Малого рынка. Ну а с Малого рынка, смотря уже, в какую нам сторону надо. Если надо в сторону порта, то едем на низкополом или троллейбусе, или сейчас автобусы эти низкополые 18 появились. Ну как-то полегче стало. Ну а зимой, конечно, сейчас очень, когда вот эти дороги, тротуары не расчищены, или остановки вот так вот сделали проезд, даже водителю, он бы с удовольствием вышел бы, помог, но у него нет возможности такой, очень плохой. Ну, порасчищали неаккуратно, конечно. Я знаю, у Дніпрі є дівчина Олександра Кутас, яка є дівчиною також на візку, вона, і вона є доволі успішною фотомоделлю, і зараз вона стала радницею міського голови Філатова у питаннях допомоги саме людям з інвалідністю. У вас немає в планах якось порадити нашій міській владі? Конечно, як допомогти? З задовольствием. Ми тільки за. Очень жалко, да, что у нас, конечно, в нашем горсовете, в облсовете нет людей с, на висках, особенности, которые передвигаются. Потому что, ну, никак человек, даже у него может быть инвалидность там, ну, не может он знать проблему, например, того же колясочника. Он не знает, как это, спуститься по ступенькам. Или вот он идет, он не замечает этого бордюра, а я его чувствую, или все люди. Ну, очень бы хотелось, что когда-нибудь мы, я думаю, может, на следующий там этот, и у нас будут в горсовете и в облсовете люди с инвалидностью и на висках, и... А через громадські організації, до складу яких ви входите, можна якось на це вплинути? Ну, звісно, все ж є законодательство, тобто обращаєшся з офіційним письмом від своєї організації, там, а вони вже в поставлені законом часу повинні устранити цю неполадку. Ну, поки що, я так розумію, лише завдяки петиції вдалося привернути увагу, так? Ні, чому? Ми з транспортним відділом працюємо вже не перший рік, ще коли був... До этого старый руководитель, мы через волонтерское движение «Твори добро Украина» с ними связывались, и наоборот, начало нормально их, и низкополые троллейбусы стали появляться, и инваруты, и все. Просто что это очень медленно, и мало для нашего большого города это очень мало. Если, например, сейчас тройка ходит и 18 ходит, весь проспект захватывает, да, то, например, на Кичкас там всего лишь один только низкополый троллейбус. А они, вот эта техника новая, они очень такая... Ну, где-то там что-то опустят, они сразу, они нежны как, и ломаются все. И то есть кичка остается без того, чтобы человек на инвалидной коляске мог уехать оттуда. Ну, а насчет понижения, то мы вот с Виктором 2 года назад проехали на колясках весь проспект от ЖД вокзала и до дамбы,
до наша. И поставили, ну, создали с помощью наших ребят с равных возможностей, которые могут это сделать в электронном виде, такую карту, где отмечены все места, где нужны понижения. И эту карту мы передали нашим властям через комитет доступности городской и областной. Поки що чекаєте відповідь? Нет, да, не відповідь, это ж не такое. Відповідь то ми можемо читати від какого-то от предпринимателя. А власть вона должна делать. Просто потом отчитаться, от здесь там проделал. Ну, а сейчас, как у нас так, мы и ходили на заседание, вот проспект какой-то идет, да, реконструкция. Полностью там уже вот сделали ж победу, там практически везде сделаны понижения. Но все равно как-то, я не знаю, как-то все равно делать, но не придерживаются норм ДБН, вот этих, которые у них четко прописаны, они это все знают. Как-то вот не все равно, вот, не знаю, как это именно, стоять над ними, тоже как бы не будешь, если зимой, например, идут работать, ты же не будешь над ними стоять целыми днями там, сделать и сделать. Хотя это должно быть в норме законов все это. Що ж, почали з кохання і завершили проблемами. Ну, як завжди, у нас не буває такого в житті. Це наша життя. Дякую вам, що завітали до нас. Успіхів вам і вашій закоханій прекрасній парі. А ми продовжимо наш ефір. За кілька хвилин чекаємо у студії на психологиню Ірину Кураченко, яка розповість, де криється небезпека у соціальних мережах. Також трохи згодом поговоримо із заступником міського голови Анатолієм Пустоваровим про те, як у нашому місті впроваджується реформа охорони здоров'я. І наприкінці випуску зустрінемось з художньою керівницею козацького ансамблю пісні і танці «Запорожці» Лілією Гринь. З нею піде мова про відкриття нового сезону у філармонії. Залишайтесь з нами, нам ще є чим вас зацікавити. А поки що час для спортивної інформації. З нею нас ознайомить Ярослав Бардаков. Новини спорту на телеканалі ЗЕТ. Вітаю. У Києві пройшов відкритий чемпіонат міста з легкої атлетики. 4 медалі здобули тут запорізькі спортсмени. Чемпіоном в бігу на 60 метрів став Данило Курта. Причому час, показаний ним – 6,72 секунди, став перепусткою на чемпіонат Європи, що пройде у березні у Сербії. Одразу 2 медалі на рахунку Анастасії Бризгіної. Вона перемогла на дистанції 400 метрів, а на 200-ці стала другою. В цій же дисципліні у чоловіків срібло на рахунку Олексія Реміня. Ці змагання стали для наших спортсменів перевіркою перед чемпіонатом України. Баскетболісти Запоріжжя ЗОГ програють другий поспіль матч під наставництвом нового тренера. В домашньому турі чемпіонату України підопічні Валерія Плеханова поступилися черкаським мавпам. Детальніше про поєдинок вам розкаже Микита Карпій. Два попередні двобої зогівців та мавп започаткували традицію. Перемагали гості. Валерію Пліханову не вдалося її оминути, хоча початок був багатообіцяючим. Протягом першої чверті його підопічні володіли перевагою. На перерву пішли, випереджаючи черкащан на 7 очок. Ми розуміли, що змінилось практично все в нападінні і в захисті у Запорожжя. І грали сьогодні з абсолютно іншою командою. Героєм другого періоду став новачок запорізького клубу Віталій Мальчевський. Двічі порадував болівальників влучанням за дуги, а згодом повернув господарям перевагу, яку зогівці втратили у середині чверті. Була боротьба дуже, так сказати, серйозна, падали, ну, все було видно, якби ні одна команда не хотіла уступити ні кусочка поляни. Третя чверть стала переломною. Гості зробили ставку на командні дії. Це допомогло їм виграти 4 хвилини відрізок 13-0. А на останній секунді періоду запоріжці втратили Павла Буренка, який покинув арену через травму. Наша проблема – це третя четверть. Якщо ви бачили, ми в кожній грі проігрываємо третю четверть. Дуже багато. Підбор проіграли ще. Ну, по моїй грі, що дали шанс зараз. Паша травмувався. Там як будет. Заключний період розпочався за рахунку 52-64 на користь черкащан. У зогівців за втратою Буренко послідкувало вилучення Дмитра Липовця. Команда не здавалася. Підопічному Валерія Пліханова тричі вдалося скоротити відставання до 4 очок. Але у підсумку перемога за мавпами – 74-80. Хочу звинитися перед болельщиками. Шикарна болельщика, шикарна зал, понімаючий зал. В Україні мало залів, які розуміють баскетболів. В Запорожжі зал понімаючий. Очень обидно їх розчаровувати. Зараз Запоріжжя ЗОВ посідає 6-ту сходинку в чемпіонаті. На 7-му місці йдуть черкащани. В них також 31 очко та гра у запасі. Таким чином боротьба у середині таблиці посилюється. Лідером Суперліги залишається київський будівельник. Микита Карпій, телеканал ЗЕТ.
У Запоріжжі відбувся відкритий турнір з карате. Учасники – діти від 5 до 18 років. Окрім наших спортсменів, до змагань долучилися гості з Дніпропетровської та Херсонської областей. Детальніше у сюжеті Микита Карпія. Манеж «Запоріжсталь». Тут зібралося близько 120 юних каратистів. Для когось принциповою є перемога. Інші бажають навчитися самозахисту. Вихованка клубу «Борисфен» Дар'я Яковлева поєднує обидва ці прагнення. Мені цей вид спорту дуже сильно подобається. Я думаю, до чорного пояса я точно дійду. Улюбленими прийомами дівчина називає маваші гері, лоу-кік та шито. Це удари ногами у стегна і голову та руками із розворотом. Каже, у їх реалізації допомагає розтяжка. Поєдинок із Анастасією Кізіловою Дар'я завершила переможницею. Це принесло їй золото у ваговій категорії до 45 кілограм. Я її виграла вже третій раз. Я з ним дралася в Дніпропетровській, в Мелітополі. Звісно, було тяжело її виграти. Вона не раз била по голові кулаками. Але нічого, я витримала і ударила, і я одержала перемогу. Показовим виступом став бій ще однієї вихованки «Борисфену» Сари Токобаєвої. Її козир – швидкісні удари кулаками. Перемога над представницею клубу «Боєць» зробила Сару володаркою золота у категорії до 30 кілограмів. Мені постійно складно дратися з вищим мене ростом, тому що вони можуть достати мені в голову, а у мене дуже сильні руки, я можу і ноги, я можу пробити живот. Організатори кажуть, відкритий кубок «Борисфену» проводився вперше. Мета – залучити дітей до карате. За результатами змагань буде сформовано збірну клубу. У нас буде через місяць тут же проходити чемпіонат області, потім через місяць буде чемпіонат України в Одесі. Ну, перспектив багато, треба таке бажання. Микита Карпій, Олексій Чернявський, телеканал «Зет». Запорізький «Металург» продовжує підготовку до другого кола чемпіонату України. Наступним етапом підготовки стане турнір імені Сергія Закарлюки у Києві. Змагання пройдуть з 14 по 26 лютого. В груповому турнірі запорізький колектив зіграє з Івано-Франківським Прикарпаттям, юніорами Донецького Шахтаря та столичним Арсеналом. Поєдинки пройдуть на базі Арсенала, що розташована у селищі Щасливе під Києвом. Друге коло чемпіонату України стартує у березні. Це було останнє повідомлення випуску. Ми продовжуємо слідкувати за спортивними подіями в регіоні. Нехай щастить! Кожного року більше 2 мільйонів українців залишають свої сім'ї та виїжджають за кордон на заробітки. Кожної ночі мільйони українських дітей засинають без батьків. Кожного дня сотні тисяч українців потерпають від дискримінації. Не шукай роботу за кордоном. Створюй її сам. Відкривай власну справу в Україні. За рік вже створено більше 100 тисяч робочих місць за рахунок фінансування малого бізнесу та підприємництва. Наша мета – 1 мільйон. Акценти тривають. Соціальні мережі стали невід'ємною частиною життя. Зараз практично неможливо знайти людину, у якої не було б власного аккаунту ВКонтакті чи Фейсбуці. Втім, це не стосується всіх. Як жити без оновлення стрічки новин на сайті? У сюжеті Катерина Лук'янець. Замість фотографій на стіні ВКонтакті він клеїть знімки на стіни своєї квартири. Олексій Сича не має в жодній із соцмереж. Каже, ніщо не замінить живого спілкування. Згадує часи, коли інтернету не було, і розповідає про знайомство з дружиною. Їхала симпатична дівчина у автобусі, тоді ж не було маршруток. І от я з нею познайомився в автобусі, от ми з нею прожили 15 років. Ну, для мене особисто, для таких було краще, було живе спілкування. Ні, я не проти інтернету ні в якому разі, це необхідна інформація, безумовно, але зараз менше живого спілкування. Свій особистий час він витрачає не на перевірку повідомлень у Фейсбуці, а на хобі. Чоловік полюбляє колекціонувати зброю – це рушниці та козацькі шаблі. Також власноруч збирає моделі танків. З такими захопленнями часу на соцмережі немає.
Це все рукотворно, все воно зроблено. Є, продаються пластмаса, а далі фарбуєш, там вносиш свої якісь корективи. От. Далі, я займаюся зброєю. Оце все власними ми руками робили. Не тільки я, безумовно, з товаришами. От. От шабля – це зразок перської зброї, називається вона шамшир. Олекса Сич каже, свій профіль у соціальних мережах заводити ніколи не буде. Йому вистачає спілкування у реальному житті. Постійно там сидіти, ну як ви можете, от що замінить спілкування от з вами, дивитися в ваші блакитні очі. Тому я все-таки вважаю, що спілкування очі в очі не замінить нічого. Життя без соціальних мереж реальне, і воно нічим не гірше від віртуального, впевнений Олекса Сич. Додає, так можна краще дізнатись людину, яка знаходиться поряд. Катерина Лук'янець, Сергій Регеда, телеканал «Зет». У студії «Акцентів» зі мною психологиня Ірина Кураченко. Вітаю вас, пані Ірино. На вашу думку, в цілому все ж таки соціальні мережі – це благо чи зло? От постійно. Чи не можна так казати? Атом може бути мирним, може розрушати. Смотря з якою цілею ми використовуємо цей ресурс. Звісно, як сказав наш герой, герой сюжету, звісно, нічого не замінить особисте спілкування. Я з ним повністю згодна, тому що дуже важливо бачити, що відбувається, що відражається на лице собеседника, які у нього мислі, які у нього намірення. Це дуже важливо. Мы слышим эмоции, мы слышим интонацию. Это так, безусловно. С другой стороны, социальные сети нам помогают быстрее, эффективнее устанавливать контакты, решать какие-то серьезные вопросы. Ну и, скажем так, в нашей ситуации нынешней, в нашей стране, тогда, когда многие связи дружеские, семейные разорваны, я думаю, что они еще и спасают, потому что мы получаем информацию о том, где находятся наши друзья, близкие, и получаем достаточно быстро, да, то есть если раньше там приходилось там дозваниваться по телефону, то сегодня мы можем моментально эту получить информацию о том, что происходит с вашими близкими. И социальные сети, я, по-моему, рассказывала когда-то историю, что помогают в решении каких-то проблемных задач. Например, лично я стала участницей, как-то нашла водительское удостоверение одной девушки в парке Дубовая роща. Я разместила в социальных сети в Фейсбуке разместила объявление, но девушку мы нашли за 3 часа. То есть это как-то было, мне кажется, и сэкономили в этой ситуации, сэкономили ну, каким-то там полицией, которая бы искала, да, ресурсы какие-то. Может, вы обшукала. Да, ну то есть мы как-то очень быстро, люди просто сделали репост, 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 и девушка очень быстро нашлась. То есть действительно могут приносить огромную пользу. А щодо негативної сторони цього явища? Ну, как я уже сказала, при личном общении мы можем с вами понимать, что происходит, да, то есть как реагирует наш собеседник, какую он дает оценку происходящему, злится он или обрадован он тому, о чем мы говорим, что происходит в социальных сетях. Когда мы пишем какую-то информацию, очень часто мы наполняем содержанием тем, которое, ну, зачастую наш собеседник не наполняет тем смыслом, который он не наполняет. И поэтому происходит сбой информации, сбой коммуникации, потому что люди, ну, каждый говорит о своем, ну, в общем-то, мы говорим на одном языке, но получается, мы по-разному воспринимаем информацию. И зачастую это приводит к конфликтам, да, и накаляются страсти, эмоции, но оказывается, кто-то кого-то недопонял. То есть я считаю, что большой минус — это то, что мы можем не увидеть или не распознать истинный там смысл произносимых речей, это интонация или, опять же, какие-то мимические выражения, да, то есть то, что мы наблюдаем при живом общении. Но это вот как бы большая такая проблема. И вторая проблема, которая, мне кажется, ну, не вторая, еще одна важная проблема. То есть то, что в социальные сети мы перенесли практически всю нашу жизнь, да? То есть, ну, на сегодняшний день там можно найти кулинарные рецепты, можно там, не знаю, узнать, что происходит в городе, узнать последние новости, да? Да, даже моментально там где-то вчера в Калифорнии случилось, да, там что-то случилось с плотиной, мы уже об этом знаем и можем как-то отреагировать на эту ситуацию. То есть, с одной стороны, мы получаем эту информацию,
информацию, и в том числе мы можем осуществлять знакомство. Да? Если раньше это действительно, как говорил наш герой, это происходило в автобусах, я не знаю, там, в библиотеках, на работе, то сегодня за вот этим вот большой суетой нам некогда. Мы опять же, если едем в маршрутке, то мы где, куда наши направленные глаза? Чаще всего в гаджеты. Да? То есть мы или читаем сообщения, или пишем сообщения, или читаем новости. Там же мы знакомимся. И вот если мы наполняем проекции любое содержание, то представляете, мы эти знакомства, это общение, коммуникации тоже наполняем своими проекциями. Ну, на специальных сетях, там, я не знаю, на каких-то форумах, да, увидев какую-то привлекательную картинку только, девушку или юношу, мы хотим установить с ним какой-то контакт, взаимоотношения. И чаще всего это начинается виртуально. И тут мы снова наполняем желаемым содержанием, да? Мы рисуем себе какие-то представления о том, какой наш герой или героиня. И тогда, когда, ну, и это все наполняем, чем больше, тем лучше. И тогда, когда случается личная встреча, уже достаточно много всего мы наполнили, и у нас наступает зачастую разочарование, потому что это не тот объект, который мы себе представляли. Совсем недавно мы столкнулись, ну, по крайней мере, я точно по ленте своей видела ужасающие вещи, как именно с помощью, совершаются какие-то преступные деяния в социальных сетях, там организуются какие-то квесты с какими-то смертельными там исходами. Это уже то зло, которое несет, потому что тоже так же увлекает. Потому что вы находитесь в группе, там есть элемент соревнования, там есть все время тогда, когда нужно вас эмоцию дозируют и говорят: давай, давай, молодец, и так далі, підстюгів. Про цю проблему ми поговоримо трохи згодом, тому що це така дійсно проблема вагома. Щоб скласти повну картину схильності запоріжців зависати у соцмережах, наші журналісти опитали городян. Було поставлено питання, як багато часу ви проводите в інтернеті. Давайте послухаємо відповіді. Я признаю, что я зависимый от этого. Ну, без этого никак. На дворе 21 век. Это даже хорошо. Некоторые вопросы помогают быстрее решать. Если бы не было у меня сейчас смартфона, я бы себе даже не представил бы, как бы я мог бы жить без смартфона. В интернете проводжу десь каждый день до 2-3 годин. Для мене це не важливо. У мене є родина, у мене є сім'я, у мене є донька, дружина. Для того я маю куди діти свій час вільний. Проводжу багато. Десь, ну, годин 6-7. Але стараюсь проводити менше. Не так много, тільки по ділу. Повертаємось до студії «Акцентів». Нагадаю, у нас в гостях Ірина Кураченко, психологиня, яка допомагає нам розібратись у природі залежності людини від соцмереж. Пані Ірино, як ви вважаєте, чи можна залежність від інтернету вважати якимось психічним розладом? Ну, зависимость, как любая зависимость, конечно же, это можно говорить о нарушениях, да, и психологических нарушениях, иногда даже психических нарушениях, да, потому что это зависимость. И вот как, опять же, мы услышали в одном интервью, когда человек говорит, что я не представляю своей жизни без этого, ну, может быть, он преувеличивает, но достаточно понять, как вы себя будете чувствовать тогда, например, когда вы поедете, ну, куда-то в командировку, да, и там не будет Wi-Fi, как вы себя будете ощущать, да, если появится тревога, беспокойство, если вы будете чувствовать, что вам чего-то не хватает, вы не сможете заснуть, вы не сможете получить свои дозы определенной, да, того, чего вы привыкли получать, то можно говорить о некой зависимости. То есть есть действительно люди, которые уже понимают, что это, ну, имеет такие последствия не очень благоприятные. Есть люди, которые принципиально не только в силу возраста, но и в силу, может быть, своего отношения к этому или страхов, там не заводят аккаунты, не общаются в социальных сетях и даже не покупают смартфоны для того, чтобы не соблазняться. Но действительно это может быть такая же, потому что это эмоции, еще раз повторю, эмоции, которые очень часто заменяют нам живые эмоции. И если я не могу это получить в реальной жизни, то я тогда ищу за нему замену. Поэтому очень легко попасть в зависимость от интернета, ну и от социальных сетей в частности. А яка категорія людей, вона найбільш схильна для того, щоб от впадати в такі залежності від інтернету? Ну, наверное, я бы не про категорию говорила, а, наверное, про какую-то проблематику. Опять же, вернусь к тому, что если я чего-то недополучаю
в настоящей жизни, то я это начинаю искать другими какими-то способами. Но, безусловно, наверное, люди, которые вовлекаемые, да, мы говорим, есть такие азартные люди, которые, которым категорически нельзя там ходить в казино, да, потому что он спустит все. То есть те, у кого азарт, и моментально вспыхивает вот это вот желание, там, адреналин, наверное, вот эти вот люди более склонны к тому, чтобы попасть в какую-то зависимость, потому что они быстро вовлекаются, им надо больше, больше и больше. Но тем более мы знаем, что интернет и социальные сети в том числе начали использовать в последнее время рекламу. Реклама создается профессионалами, она направлена именно на то, чтобы привлечь ваше внимание. И будь то игры какие-то компьютерные, будь то продажа чего-то, да, то есть она направлена на то, чтобы, ну, какую-то вашу потребность ну, включить, да, чтобы быть вот этим триггером, который бы вас все время вовлекал в общение в интернете. Не так давно правоохоронці кількох країн одразу зацікавились такими групами у соціальних мережах, які мають назву «Сині кіти» або ще якось. Вони спонукають дітей до самогубств. Як ви можете прокоментувати цю ситуацію? І як батькам у свою дитину убезпечити від таких розваг, можна так сказати? Ну, на самом деле все начинается, ну, давайте начнем с того, что да, действительно это можно и возможно, потому что детская психика, она еще недостаточно устойчива, и она, как правило, ну, на благодатную почву, тогда, когда есть такой некий протест, тогда, когда существуют конфликты со взрослыми, с окружением, с родителями, с учителями, то есть очень подобного рода группировки, организации, да, они попадают как раз на то, чтобы на вот эти вот эмоции и находят понимание в группе наши там подростки, да, им говорят, что да, конечно, но присоединяются к ним, к их эмоциональному состоянию и предлагают какой-то свой выход. Ну, то есть это знание и понимание того, что детская психика нестабильна, не сформирована, и ею можно легко управлять, но зная какие-то особенности. И я не думаю, что наши, скорее у нас идет какое-то подражание. Я не думаю, что это такие серьезные какие-то группы, которые имеют какую-то структуру и определенный какой-то смысл. Скорее всего, это похоже на подражание. Мы часто что-то копируем и пробуем это все реализовать у нас в нашей стране, или наши дети тоже пробуют. Что делать родителям в первую очередь? О чем нужно думать? Прежде, в первую очередь нужно, прежде чем вы покупаете компьютер, рассказать правила безопасности с этой вещью. Это не только техника безопасности в плане электричества, это то, что нас ожидает в интернете. Это безопасность, как заводить аккаунты, какие размещать фотографии, как регистрироваться, какую давать информацию. На сегодняшний день, чтобы вы понимали, например, всем известная сеть ВКонтакте, она, если вы когда-то отсылали там документы, то они имеются в свободном доступе. То есть это сеть, которая совершенно не сберегает таймницу. Совершенно верно, да. То есть я сегодня могу найти там, например, платежное поручение или паспортные данные, и по некоторым данным там порядка, ну, тысячи, десятки тысяч данных находятся, в том числе украинцев, поэтому нужно об этом знать и помнить. То есть, но никто об этом не знает, и как я всегда говорю, что родителям очень спокойно, когда их ребенок сидит дома за компьютером, потому что он дома, он не на улице, это не опасно, это не тревожно. Вот он, можно ему бутерброд принести, чаю. Вот его спина, вижу, он нормально себя. Что он там делает? Зачастую у нас родители не хотят, узнавать, что такое социальные сети, или они предпочитают, допустим, какую-то свою социальную сеть. Например, родители чаще сидят в Одноклассниках, да, подростки у нас все-таки, слава богу, переходят сейчас тоже в Facebook, но там ВКонтакте еще находится большое количество. Ну, то есть, не зная, не понимания, а чем живет эта сеть и какие направления и течения, тоже, то, знаете. Треба цим цікавити саме батькам. Конечно. Так. Зараз ми перевремося. У календарі подій постійно з'являються нові свята та визначні дати. Впевнена, популярність соціальних мереж настільки велика, що незабаром ми отримаємо свято на кшталт Міжнародного дня соцмереж. А поки що дізнаємось, що визначного сталося 14 лютого з рубрики «Цей день в історії». Лютого 1876 року американський винахідник Олександр Белл подав патентну заявку на перший телефон. У цей день 1933 року в Парижі
відкрилася перша у світі телефонна служба точного часу. У 1972 році в цей день стартувала до місяця автоматична станція «Луна-20». За 11 днів вона доставить на Землю місячний ґрунт. В 2001 році американський «Near Shoemaker», запущений у 96-му році, став першим космічним апаратом, що приземлився на астероїд. 14 лютого – Валентинів день, названий так на честь християнського проповідника Валентина, який, за легендою, незважаючи на заборону імператора, таємно одружував легіонерів з їх нареченими, допомагав закоханим. Тож сьогодні свято закоханих. 14 лютого 1946 року в Пенсільванському університеті продемонстрували роботу першого комп'ютера, 30-тонного електронного цифрового інтегратора і калькулятора. Тому саме сьогодні відзначають Всесвітній день комп'ютерника. Ще одне свято сьогодні – це Міжнародний день дарування книжок, що дедалі набуває популярності. Запропонувала його Емі Бродмур, мати трьох дітей та засновниця сайту дитячої книги в США. Сьогодні також святкують день народження відеохостингу YouTube, відомого сервісу для пошуку та розміщення відео. YouTube був заснований 14 лютого 2005 року і наразі є третім за популярністю сервісом у світі. Обставини подвійного вбивства, майбутнє громадського транспорту та подарунки для військових. Детальніше про це дивіться у випуску новин рівно о 18:00. А ми повертаємось у студію «Акцентів». Я нагадаю, у нас в гостях психологиня Ірина Кураченко. І ми з'ясовуємо, наскільки небезпечною може бути залежність від соцмереж. Якщо у вас є запитання з цього приводу, ви можете ставити їх, як не дивно, у соціальній мережі facebook.com/телеканал Z. А якщо ви вже вирішили, що в інтернеті занадто багато небезпек, то йдіть класичним шляхом – телефонуйте нам за номером телефону, який ви бачите на екрані. Пані Ірино, коли батькам підлітків дітей потрібно вже починати бити на сполох? За якими ознаками можна здогадати, що дитина потрапила у якусь небезпеку саме в інтернеті? Ну що, вона зависима становиться. Так, да? Ну, наприклад, посмотрите, коли ваш ребенок приходить, откуда там занятий, з інституту, що він робить першим ділом? Якщо він тільки бросив рюкзак, включає моментально комп'ютер, да, потрібно розуміти, що він вже стремиться це, йому потрібно отримати, потрібно включати і знаходитися там в интернете, в сети. Если он не понимает течение времени, да, если он не осознает, сколько он просидел за компьютером, час, полтора, два, если он забывает поесть, если это, ну, как бы, прерывается сон, да, и он нарушается режим, и если он раньше ложился спать там в 10, в 11, а сейчас ложится в 2 или в 3, то мы понимаем, что он уже зависим от чего-то, и у него есть какая-то вовлеченность во что-то. Во что вам нужно разобраться? И здесь бы я сказала, ни в коем случае не делайте это, как делают некоторые родители, заводят фейковые аккаунты и пытаются подружиться со своими детьми. Так вы потеряете доверие, ну, то есть общаются со своими детьми как бы с позиции друга. Так вы потеряете, когда ребенок узнает или подросток ваш узнает о том, что вы такое сделали, доверие, и более того, вы можете спровоцировать еще какую-то более конфликтную, острую ситуацию. Поэтому вам нужно поговорить, нужно разобраться, чем он занимается, потому что это игры, это группы, или это общение, или это форумы. То есть понять его увлечение, быть ближе и, конечно же, больше проводить время со своими детьми для того, чтобы понимать, чем они дышат, что их тревожит и о чем они мечтают. Тобто починати це треба, напевно, не коли проблема вже назріла, а конечно. Заздалегідь. Так? Конечно. Дякую, пані Ірино. Успіхів вам. Нагадаю, у нас в студії була Ірина Кураченко, психологиня, з якою ми спілкувалися на тему залежності від соціальних мереж. А наш інформаційний марафон триває і далі чекаємо на заступника міського голови Анатолія Пустоварова. Він розповість подробиці, як у Запоріжжі відбувається реформа охорони системи здоров'я. Трохи згодом до нас приєднається Лілія Грінь, художня, керівниця козацького ансамблю пісні і танцю «Запорожці». А зараз передаю слово Дар'ї Сімутіні, яка вже поспішає до студії зі свіжим випуском новин. З
вами новини на телеканалі ЗЕТ. Далі коротко про головні події вівторка. Подвійне вбивство у Шевченківському районі. На вулиці Григорія Квітки-Основ'яненка застрелили чоловіка та жінку. На місці злочину знайшли гільзи. Це відео оприлюднили правоохоронці. Поліцейські встановили, до злочину причетний 50-річний запоріжець. Під час затримання він спочатку відстрелювався, а потім намагався накласти на себе руки. Зараз він у лікарні. Підозрюваний може загрожувати довічне ув'язнення. За попередньою версією, причина вбивства – ревнощі. Спіймали на гарячому інспектора Держслужби з надзвичайних ситуацій, підозрюють у хабарництві. Як кажуть правоохоронці, чоловік вимагав гроші у підприємців, натомість обіцяв перевіряти стан пожежної безпеки лише формально. Зараз відкрито кримінальне впровадження, слідство триває. Наркобізнес по-запорізьки. Правоохоронці вилучили у місцевої жительки 3 кілограми марихуани, рідину для виготовлення гашишу та зброю. Зараз ведеться слідство, підозрювані загрожують до 7 років позбавлення волі. 15 лютого в Україні вшановують воїнів-інтернаціоналістів, згадують учасників бойових дій на території інших держав. Також в цей день, 28 років тому, радянські війська покинули Афганістан. З цього приводу в мерії відбула зустріч колишніх військових з владою. Воїни піднімали декілька важливих проблем. Детальніше в сюжеті Кирила Амосова. 10 ранку у малій залі міської ради зібралися воїни-інтернаціоналісти. Всі вони свого часу боронили кордони інших країн. Слово бере мер Володимир Буряк. Пропоную згадати тих, хто так і не повернувся на батьківщину. Хто-то говорить 10 тисяч, хто-то говорить 14 тисяч. Із них, якщо не ошибаюсь, 127 запорожців. От. Віддали свої життя. Пам'ять загиблих воїнів-інтернаціоналістів шанують хвилиною мовчання. Ветеранів нагороджують медалями і грамотами. Далі слово беруть учасники зустрічі. Підіймають проблеми щодо квартир воїнам. І розповідають, у 2013 році інтернаціоналістам вручили сертифікати на житло, але квартири вони так і не отримали. Хотілося якось обратитися до вам, щоб цей питання здвинути з мертвої точки. Як-то у нас працювала 1,5% програма в місті Запоріжжя. Збору средств від підприємств на закупку жилья. Може бути, щось можна в цьому напрямку зробити. На це мер пропонує ветеранам ініціювати впровадження державної програми отримання житла. Зараз міська влада веде переговори з нардепами щодо створення відповідної програми. Наприклад, для цього можна використати недобудови. І так, смотриш би, в один год би там 2, 3, 4 квартири самісними софінансуємо. Купили по той очереди, которая сегодня существует. Вот такой вариант. Есть много еще других вариантов. На сегодняшний день у нас в городе Запорожье много недостатков. И совместными усилиями бюджета областного и городского можно было бы достроить этот дом. Ще одне питання – виплати ветеранам. Депутати пропонують на сесії виділити додаткові кошти інтернаціоналістам. Допомоги потребують і родини тих, хто втратив рідних під час військових конфліктів. Ветерани сподіваються, міська влада допоможе їм у вирішенні цих та інших проблем, бо місто їх завжди підтримує. Приємно, що люди замічають і благодарять. Благодарять, прежде всего, власть, просять передати Буряку спасибо. І куди от не прийдеш на зустріч, много зроблено. Кирило Амосов, Дмитро Пришелець, телеканал ЗЕТ. До річниці виводу радянських військ із Афганістану в обласному військкоматі провели урок мужності. Запросили школярів та воїнів. Військові кажуть, за 10 років війни загинули майже 14 тисяч вітчизняних бійців. За роки незалежності України наші солдати брали участь більш ніж у 20 миротворних операцій. 3 з них тривають і досі. Також в обласвійськкоматі нагородили бійців-учасників афганської війни. Наші військовослужбовці були... Наші земляки не тільки пройшли Афганістан, порядка 3380 українців не повернулися з цієї війни, 130 наших земляків погибло і більше 190 стали інвалідами. Яке майбутнє чекає на запорізькі автобуси та тролейбуси? Про це говорили на засіданні із представниками управління транспорту та КП «Запоріжжелектротрансу». В планах впровадження електронних білетів системи GPS це реалізують у найближчі 2 роки. Також мають намір розглянути петицію про заміну маршруток автобусами. Клас Б
не приспособлен для перевозки пассажиров в положении стоя. Будет происходить постепенная замена того транспорта, который работает в настоящий момент, на транспорт большей пассажиров вместимости и выше класності. Українцям заборонили вільно користувати зарплатними картками. Про це йдеться у листі Нацбанку. Якщо ви маєте робочу або студентську картку, на неї мають бути лише зарплата або стипендія. Будь-які інші надходження на рахунок заборонені. Нововведення пов'язане з вимогами податкового кодексу. Нацбанку рекомендують відкрити додаткові рахунки. Комунальники готуються до весни. За січень робітники Зеленбуду обрізали гілля більш ніж у 12 тисяч дерев. Зовсім сухі насадження видаляють. Як просуваються роботи, бачила Катерина Філіманович. Це сквер на площі Маяковського. Тут зранку чути хрусткіт сухого гілля. Комунальники проводять обрізку дерев, працюють із шестовими ножівками. Так свої знаряддя називають самі робітники. Одні пиляють, інші збирають гілля. За словами комунальників, зараз найкращий час для обрізки дерев. Омоложення дерев производится, конечно, зимой, когда дерево спит. Когда идет вегетационный період, дерево росте, оно може засохнути. Поэтому сейчас спящие почки, все оно спит, поэтому сейчас можно его омоложать, даже нужно. Сухе гілля збирають докупи, потім вивозять його на сміттєзвалище. Ми після обрізки завжди грузимо ветки свої самі. У нас є транспорт, ми грузимо і вивозимо на свалку. Согласно талону, у нас є талони на вивоз. Все утилізується на свалку. Завершити роботи з кранування дерев на площі Маяковського робітники планують за 1-2 дні. Потім перейдуть до інших парків і скверів. Катерина Філімонович, Віталій Швець, телеканал ЗЕТ. Логіка проти інтуїції. У міському палаці дитячої та юнацької творчості відбувся пізнавальний захід. Учасники – вихованці школи «Запорізька Січ». Учні поділилися на дві команди – хлопців та дівчат. Змагались у завданнях на винахідливість, спритність та ерудицію. Організатори кажуть, такий конкурс проходить не вперше. Школярі охоче беруть участь у змаганнях. На цей раз перемогли дівчата. В этот праздник, в день всех влюбленных, мальчишки могли поддаться нам, девчонкам, и был такой результат. Хотя все-таки настаиваю на то, что интуиция все-таки по жизни важнее, чем какой-то расчет и логика. Конкурсы были разные, интересные. И девочки, и мальчики, или мальчики выступили достойно. Но девочки в чем-то были лучше. Такими були події вівторка. Наступний випуск новин вже через годину. Тож не перемикайтесь, далі акценти дня. Ми повертаємось в студію акцентів. Нагадаю, сьогодні у нас в гостях Ірина Кураченко, психологиня, яка допомагає нам розібратись у природі залежності людини від соціальних мереж. Отже, пані Ірино, є таке поняття, як кібербулінг у соцмережах. Що це таке? Можете розказати більш докладніше? Я знаю, що воно безпосередньо стосується нашої теми, розмови. Ну так, звісно. Це зв'язано з травлею такою, яка відбувається в сіті. І це більше всього примінимо, термін примінимо, опять же, к той же юній категорії, к дітям і підросткам. Совсем недавно была одна из мама, родительница, да, она обратилась ко мне и показала эту переписку, что такое кибербуллинг. То есть это травля, которая происходит в сети, выбирается та же жертва, и все участники, в данном случае эта история была связана в одном классе, они начинают травить жертву, и вот тут есть такой нюанс. То есть то, что мы себе не позволяем в открытую, да, но, может быть, не хватает смелости, может быть, ну, еще каких-то там стеснения, да, какое-то, или совесть как-то мучает, то это позволительно в сети. То есть у нас развязываются языки и руки, можно так сказать, и в сети мы можем позволить себе гораздо большего. Когда мне показали эту переписку, а переписка была пятиклассников, то есть это еще очень, это даже еще не подростки, я бы их называла все-таки детьми. Вы знаете, там такие были слова и такие обращения, и, которые, наверное, редко встретишь в каком-то там криминальном мире, ну, какие-то обвинения. То есть что происходило? Происходило следующее. Мальчика этого постоянно пытались, ну, он чувствовал себя изгоем в детском коллективе, и всячески его пытались...
обозвать, вызвать, спровоцировать еще на какие-то действия для того, чтобы, ну я не знаю, какой смысл, просто очень часто в детских коллективах бывает так называемая жертва, которую вот таким вот образом пытаются использовать. И это была переписка достаточно длительная. Если раньше мы могли наблюдать какие-то конфликты в детской среде, подростковой среде воочию, да, но там вот за углом где-то собрались, там где-то подрались, мы видим, мы можем на это как-то повлиять, то вот эта ситуация длилась несколько месяцев. О том, что происходит, и хорошо, это мама, она в последующем сделала скрины, да, для того, чтобы потом как-то разобраться с ученическим коллективом. То есть все то, что раньше было доступно нам, и мы могли на это как-то влиять, то есть теперь это скрыто. Опять же, я повторю, в этом есть опасность. Как делают, ну, какая техника безопасности, скажем, за рубежом существует? Прежде чем покупают эту машину, мама говорит, да, там, давай мы с тобой, вот есть сети, в которые можно заходить, они хорошие, правильные, нужные, полезные. Вот эти сети, или эта информация, или эти сайты, они, ну, не очень качественные, да, и туда тебе ходить, наверное, не стоит. Ну, как я уже говорила, да, то есть мы создаем аккаунт и пишем некие правила безопасности. Во-первых, что мы размещаем, как. То есть корректное отношение, оно также предусматривает и в сетях, и в реальной жизни. Я еще раз повторю, что соблазн может быть большой, ну, как выпустить всех своих внутренних демонов для того, чтобы как-то отреагировать какие-то свои эмоции негативные или какие-то страхи. Поэтому вот эти вот правила, эти наставления, они должны быть какими-то постоянными. Ну и, конечно же, ограничения по времени. Я на сегодняшний день замечаю, что в очень раннем возрасте сегодня дают планшеты детям и используют их как место пустышки, вместо того, чтобы ребенок не отвлекал родителей по пустякам. Мультики. Да, и сегодня вот этот карапуз сидит с этим планшетом, уставившись совершенно стеклянными глазами, сопереживает там этим героям, и уже реальность совершенно отсутствует. Родители опять же рады, потому что он не задает вопросы, он не рискует, он не лазит где-то, он не разбивает себе коленки и так далее. Поэтому очень удобно. Сегодня родители едут, мои клиентки рассказывают о том, что они едут отдыхать на море, вдумайтесь, да, и они берут там кучу подзарядок, всякие там переходники, думают об этом, потому что ребенку нужно на море, есть Wi-Fi, потому что ребенку нужно будет включить мультики, потому что ребенок без мультиков не засыпает, или это его какой-то, то есть раньше мы ехали отдыхать, как минимум для того, чтобы там загорать, заниматься спортом, сегодня... Но странные какие-то вещи происходят, нужно переосмыслить, сколько времени. Я думаю, что когда вы брали интервью наших участников, то есть те, кто говорят, что они тратят там 2 часа, 3 часа, но на самом деле ревизию вряд ли кто-то проводит. И считают ли они то время, когда мы едем в маршрутке 20 минут плюс 20 минут, да? Считают ли вечером? Но мы же знаем, как это происходит, даже когда мы ищем какой-то контент, информацию, как одна информация цепляет другую. Ты зашел, скажем, узнать, как варить яйца, потому что я вот этому все время вопросу поражаюсь, как варить яйца. Ты зашел узнать какую-то информацию, а глядишь, ты уже где-то там какие-то источники смотришь, то, что происходит сегодня там, где-то там, да, допустим, происходит. И поэтому мы не понимаем, как мы быстро очень вовлекаемся и как время растягивается, потому что мы эмоционально вовлечены. Но и я должна сказать, что опять же психологи могут помогать, могут лечить, психотерапевты, но и могут причинять вред. В чем? Например, зная тонкие стороны души человеческой, да, на что человек реагирует, могут создавать какие-то такие вирусные заголовки, которые нас цепляют, да. Вот еще один нас оставил в этом мире, да, или вот вы посмотрите это, вы ужаснетесь, или вы удивитесь. То есть мы понимаем, что эти нас заголовки цепляют, и нам обязательно хочется зайти, а дальше там еще следующий шаг, следующий квест, и так мы уже куда-то вовлеклись. То есть нужно понимать, что как только мы испытываем какую-то эмоцию, например, интерес, или тревогу, или страх, то есть там уже поработали технологии какие-то, да, то есть там сделается что-то, чтобы вас вовлечь в какую-то ситуацию, и не всегда благоприятную. Соцмережі вигадали свою мову, а зірки мають свою. Гороскоп далі.
повен. Ви здатні взятися за масу важливих і цікавих справ, але важко буде вибрати, що краще. Є небезпека, що жоден проєкт не буде доведений до кінця. Телець. Несприятливий день, коли ви маєте бути дуже стриманими в будь-якій ситуації. Для вирішення важливих питань буде потрібна максимальна віддача. Близнюки. День гарний для вирішення особистих питань, а у справах, пов'язаних з документами, вірогідні зволікання і перешкоди. Можлива заманлива пропозиція, але з відповіддю не поспішайте. Рак. Під впливом емоцій ви здатні випадково вибовтати чужу таємницю або висловити комусь неприємну правду прямо в обличчя. Користі від цього не буде нікому, тому слідкуйте за словами. Лев. Можливо, вам доведеться захищати свій авторитет. Вибух емоцій може змінити хід подій не на вашу користь. Не йдіть на поводу надмірної гордості. Займіться справами, і ситуація стабілізується сама собою. Діва. День несе і позитивні, і негативні тенденції. Не виключені несподівані повороти долі, що приведуть до коригування планів. Не допускайте великих витрат, бережіть гроші. Для пошуків нової роботи день непідходящий. Терези. День може бути вдалим, є можливість добитися бажаного. Ви легко переконаєте опонентів у своїй правоті, а заодно зможете прибрати з дороги конкурентів. Скорпіон. Просувати справи допоможе ваша впертість. Переспорити вас цей день буде важко, але так ви можете отримати репутацію завзятого сперечальника. Чи вам це потрібно? Стрілець. Події розвиватимуться не так, як ви хотіли. Вплинути на їх хід вам не вдасться. Вірогідні пропозиції від нових знайомих, але не поспішайте з відповіддю. Зараз не час для кардинальних змін. Козиріг. Жінок цю ознаку чекає дуже приємне знайомство, але прагнення до домінування та легковажність призведуть до розчарування. Чоловіків може підвести зайва довірливість або упертість. Водолій. З одного боку, вас буде тягнути на спілкування, з іншого – є ризик непомітно втягнутися в неприємне з'ясування стосунків. Багато негативу, тому краще уникайте великих компаній. Риби. Багатьом з вас може пощастити. Можна робити покупки, брати участь в лотереях, розіграшах. Начальство оцінить вашу дисциплінованість та вміння швидко виконувати складні завдання. Хай вдача буде з вами! Повертаємося у студію акцентів. Нагадаю, у нас сьогодні в гостях психологиня Ірина Кураченко, і ми розмовляємо про проблеми, які пов'язані з інтернет-залежністю. Пані Ірино, як часто до вас звертаються люди з такими проблемами? З проблемами того, що дитина інтернету залежна, або самі вони мають таку проблему і Зараз це дуже часто, і я пам'ятаю, один із перших моїх столкновений з проблемами, зв'язаними в соціальних сетях, це була сеть «Одноклассники», коли муж привел свою жену і сказав, що у нас сім'я рушиться. І я замечу, це було багато років вже назад, там, мабуть, більше 10 років назад. И самое интересное, что рушится, это женщина собиралась разводиться со своим мужем и выстраивать отношения с другим человеком, которого она в глаза не видела. То есть весь роман происходил в сети, да, и поэтому, я тогда еще поняла, что какие опасности таит в себе это социальные сети. На сегодняшний день, как я вам говорила, уже это большое разнообразие, и мне кажется, что немножко искажает наше восприятие реальности у детей. Например, одна моя девочка-клиентка, 12-летняя, да, она рассказывала о том, что она мечтает и увлечена, она мне показывала канал, хороший канал такой YouTube, да, и она показывала, как там, чем занимаются там дети. Хорошие, пристойные вещи, но совершенно бессмысленные в плане какого-то дальнейшего развития. То есть, видеоблоги, так, какие-то? Видеоблоги, да. И она мне показывала одну пару, там, брата и сестру, которые снимают, которые являются мультимиллионерами, я не знаю, которые снимают ролики, и ролик этот показывает просто, как они открывают какие-то покупки, покупают игрушки, да, и вот они это все разворачивают, смотрят.
Понимаете, у ребенка формируется представление, что зарабатывать огромные деньги просто. И они на сегодняшний день второй мой клиент рассказывал, что его дочь второклассница, но у нее мини-студия такая, то есть она что-то там снимает, она что-то там рассказывает, показывает. Причем это все не очень качественное, нужно понимать. Значит, это погано, это такой развиток у дитини. Правильно, когда есть учитель, когда есть ментор какой-то, который может просто подсказать и рассказать вообще какую-то структуру, какую-то логику всего, когда это есть процесс обучения, я согласна. Тогда, когда это есть какое-то копирование, какое-то обезьяничание, и у ребенка наступает разочарование. А почему он, выложив свой ролик, не получает эти миллионы? Почему его рейтинг не настолько велик? И опять же, здравствуйте, депрессия или какое-то разочарование. А что происходит с ребенком? То есть вы представляете, да, во времени? Вот я оптимистически так настроен, вот я вот это вот сделал, я не получил то, что хотел. И опять же, родители не в курсе, опять им кажется, что они в машинке там играют, в песочнице, а у них серьезные совершенно намерения. До речи, про відеоблоги у нас є запитання від глядачів. Якщо 12-річний хлопчик сидить у Ютубі та дивиться відеоблоги, як його відучити? Якщо забираєш телефон, реагує агресивно. Що робити? Ну, це, кстати, симптом совершенно верный. Когда человек или ребенок реагирует агрессивно, то это уже мы говорим о неких таких элементах зависимости, потому что он без этого уже не может и реагирует на это злостью такой конкретной. Но здесь простые правила. Должна быть, во-первых, четкое, во-первых, что он смотрит, что это за блоги, потому что действительно найти хорошие блоги сегодня редкость, да, потому что это должен быть какой-то список или какое-то понимание ресурсов, какие используются. Потому что там очень много мусора, очень много ненужного. И более того, хочу сказать, что, ну, наверное, тоже какие-то используются приемы для того, чтобы, ну, только мои читали. Да? Вот сейчас я тебе расскажу, а дальше более подробно заходи туда и так далее. То есть все вот эти вещи. Ограничения. Конечно же, должны быть ограничения. И, но я бы, наверное, все-таки краем глаза наблюдала, что там происходит. Например, хотя бы какую-то визуальную картинку и хотя бы раз сама посмотрела, а что именно и чем увлечен, да, и что, какой ребенок получает информацию. То есть лучшего способа, чем контроль, но очень мягкий, еще раз повторюсь, контроль мягкий, четкое понимание временных каких-то рамок, потому что это не может быть 6 часов, как сказал один участник. 6 часов — это полдня прошло или 3 дня, это вообще это, ну, ужасно, конечно, что такое количество времени тратится. Поэтому, ну, безусловно, и повторюсь, как это не будет банально звучать, но личное общение это заменяет. Как только вы не знаете, что у ребенка спросить, если у вас больше нет вопросов, что ты получил сегодня, да, или что вам задано, но ваше общение сужается, оно становится неинтересным. И, конечно же, ребенок будет или подросток будет интересоваться другими вещами. Поэтому, ну, здесь вам придется как-то познавать внутренний мир своих близких и искренне интересоваться, что с ними происходит. А чи можна вирішити цю проблему самостійно? Чи обов'язково в таких випадках допомога спеціаліста? Ну, в зависимости, какая степень. Но вы знаете, мне кажется, что иногда это уже нарушенный какой-то контакт между детьми и родителями. И поэтому, ну, наверное, есть смысл все-таки получить помощь со стороны, потому что вы уже вовлечены, уже что-то, ну, уже как-то какое-то есть такое отреагирование не очень ситуации благоприятное. Поэтому лучше к специалисту, может быть, он скажет и даст вам больше советов и практических каких-то рекомендаций, что нужно делать. Но никаких тотальных таких, вот знаете, как, ну, знаете, бывают родители кардинальные такие меры, вот навсегда там возьму, там заберу, там месяц, не, ну так нельзя, понимаете, ну то это, ну такими способами проблему не решишь, то есть навсегда заберу, или манипулировать вот этими вещами, да, хорошо закончишь четверть, будешь там иметь, будешь подключен к интернету и так далее, ну то есть все должно быть разумно и в каких-то рамках определенных, поэтому нужно научиться, ну, гибкости и в общении со своими детьми, понимать, что, ну, интернет на сегодня — это еще получение информации, да, то есть это очень хороший, качественный, может быть, способ получения быстрой информации. Лишать их этого не стоит. Поэтому это, скорее всего, ну, поступает так родители, которые чувствуют свое бессилие, им нужно, вот, знаете, какие-то такие радикальные какие-то меры. То есть я запрещу, и все. Сегодня ты запретишь, а завтра, ну,
Ну, уже это практически сделать невозможно. Потому что мы знаем, это будет... Ну, то есть дома он не получает, он будет оставаться у друзей, он будет еще где-то там, я не знаю, сегодня очень много уже открывается коворкингов, да, где можно дополнительно, то есть арендовать место и делать то же самое. Поэтому никаких жестких мер, только взаимопонимание и такая эффективная коммуникация. Пани Ирина, а сколько годин на день вы проводите в соцмережах? Очень много, достаточно много, потому бачите, что... Бачите, говоримо про проблему, а виявляється, я использую его с целью продвижения той деятельности, которую мы проводим, потому что, например, сегодня мы проводили флешмоб, конвенция в подарок, да, сегодня по поводу ратификации Стамбульской конвенции. Есть повод, нужно об этом донести информацию, у меня достаточно много друзей, подписчиков, поэтому я думаю, что это быстрый способ. Я только в таком контексте стараюсь использовать. Более того, я очень, ну как знаете, очень тщательно выбираю, какие смотреть мне сериалы или какой фильм скачать. То есть вы контролируете свой час? Конечно, да. Я не, ну что попало, я смотреть не буду, это точно. Поэтому здесь у меня только продвижение и какая-то деятельность активная, потому что на сегодня это действительно это большой инструмент. Дякую вам, пані Ірино, за змістовну розповідь, за змістовні відповіді. Нагадаю, у нас в студії була Ірина Кураченко, психологиня, з якою ми спілкувалися на тему залежності від соціальних мереж. Наш ефір триває, і за кілька хвилин у цій студії будемо зустрічати Лілію Гринь, художню керівницю козацького ансамблю пісні і танцю «Запорожці». Але перед цим дізнаємось, якими спортивними досягненнями відзначився цей день. Ярослав Бердаков вже у студії. Новини спорту на телеканалі ЗЕТ. Вітаю. У Києві пройшов відкритий чемпіонат міста з легкої атлетики. 4 медалі здобули тут запорізькі спортсмени. Чемпіоном в бігу на 60 метрів став Данило Курта. Причому час, показаний ним 6,72 секунди, став перепусткою на чемпіонат Європи, що пройде у березні у Сербії. Одразу 2 медалі на рахунку Анастасії Бризгіної. Вона перемогла на дистанції 400 метрів, а на 200-ці стала другою. В цій же дисципліні у чоловіків срібло на рахунку Олексія Реміня. Ці змагання стали для наших спортсменів перевіркою перед чемпіонатом України. Баскетболісти Запоріжжя ЗОГ програють другий поспіль матч під наставництвом нового тренера. В домашньому турі чемпіонату України підопічні Валерія Плеханова поступилися черкаським «Мавпам». Детальніше про поєдинок вам розкаже Микита Карпій. Два попередні двобої зогівців та мавп започаткували традицію. Перемагали гості. Валерію Пліханову не вдалося її оминути, хоча початок був багатообіцяючим. Протягом першої чверті його підопічні володіли перевагою. На перерву пішли, випереджаючи черкащан на 7 очок. Ми розуміли, що змінилось практично все в нападінні і в захисті у Запорожжя. Грали сьогодні з абсолютно іншою командою. Героєм другого періоду став новачок запорізького клубу Віталій Мальчевський. Двічі порадував болівальників влучанням за дуги, а згодом повернув господарям перевагу, яку зогівці втратили у середині чверті. Була боротьба дуже, дуже, так сказати, серйозна, падали, ну, все було видно, якби ні одна команда не хотіла уступити ні кусочка поляни. Третя чверть стала переломною. Гості зробили ставку на командні дії. Це допомогло їм виграти 4 хвилини відрізок 13-0. А на останній секунді періоду запорізьці втратили Павла Буренка, який покинув арену через травму. Наша проблема – це третя четверть. Якщо ви бачили, ми в кожній грі проігрываємо третю четверть. Дуже багато. Подбор проіграли ще. Ну, по моїй грі, що... Дали шанс зараз. Паша травмувався. Там як буде. Заключний період розпочався за рахунку 52-64 на користь черкащан. У зогівців за втратою Буренко послідкувало вилучення Дмитра Липовця. Команда не здавалася. Підопічному Валерія Пліханова тричі вдалося скоротити відставання до 4 очок. Але у підсумку перемога за мавпами – 74-80. Хочу звинитися перед болельщиками. Шикарна болельщика, шикарна зал, розуміючий зал. В Україні мало залів, які розуміють баскетболів. Запорожжя – зал розуміючий. Хочу обідно їх розчарувати. Зараз Запоріжжя ЗОВ посідає 6-ту сходинку в чемпіонаті. На 7-му місці йдуть черкащани. В них також 31 очко та гра у запасі. Таким чином боротьба у середині таблиці посилюється. Лідером Суперліги залишається київський будівельник. Микита Карпій, телеканал ЗЕТ.
У Запоріжжі відбувся відкритий турнір з карате. Учасники – діти від 5 до 18 років. Окрім наших спортсменів, до змагань долучилися гості з Дніпропетровської та Херсонської областей. Детальніше у сюжеті Микита Карпія. Манеж «Запоріжсталь». Тут зібралося близько 120 юних каратистів. Для когось принциповою є перемога. Інші бажають навчитися самозахисту. Вихованка клубу «Борисфен» Дар'я Яковлева поєднує обидва ці прагнення. Мені цей вид спорту дуже сильно подобається. Я думаю, до чорного пояса я точно дійду. Улюбленими прийомами дівчина називає маваші гері, лоу-кік та шито. Це удари ногами у стегна і голову та руками із розворотом. Каже, у їх реалізації допомагає розтяжка. Поєдинок із Анастасією Кізіловою Дар'я завершила переможницею. Це принесло їй золото у ваговій категорії до 45 кілограм. Я її виграла вже третій раз. Я з ним дралася в Дніпропетровську, в Мелітополі. Звісно, було тяжело її виграти. Вона не раз била по голові кулаками. Але нічого, я витримала і ударила, і я одержала перемогу. Показовим виступом став бій ще однієї вихованки «Борисфену» Сари Токобаєвої. Її козир – швидкісні удари кулаками. Перемога над представницею клубу «Боєць» зробила Сару володаркою золота у категорії до 30 кілограмів. Мені постійно складно дратися з вищим мене ростом, тому що вони можуть достати мене в голову, а у мене дуже сильні руки, я можу і ноги, я можу пробити живот. Організатори кажуть, відкритий кубок «Борисфену» проводився вперше. Мета – залучити дітей до карате. За результатами змагань буде сформовано збірну клубу. У нас буде через місяць тут же проходити чемпіонат області, потім через місяць буде чемпіонат України в Одесі. Перспектив багато, треба таке бажання. Микита Карпій, Олексій Чернявський, телеканал «Зет». Запорізький «Металург» продовжує підготовку до другого кола чемпіонату України. Наступним етапом підготовки стане турнір імені Сергія Закарлюки у Києві. Змагання пройдуть з 14 по 26 лютого. В груповому турнірі запорізький колектив зіграє з Івано-Франківським Прикарпаттям, юніорами Донецького Шахтаря та столичним Арсеналом. Поєдинки пройдуть на базі Арсенала, що розташована у селищі Щасливе під Києвом. Друге коло чемпіонату України стартує у березні. Це було останнє повідомлення випуску. Ми продовжуємо слідкувати за спортивними подіями в регіоні. Нехай щастить! Кожного року більше 2 мільйонів українців залишають свої сім'ї та виїжджають за кордон на заробітки. Кожної ночі мільйони українських дітей засинають без батьків. Кожного дня сотні тисяч українців потерпають від дискримінації. Не шукай роботу за кордоном. Створюй її сам. Відкривай власну справу в Україні. За рік вже створено більше 100 тисяч робочих місць за рахунок фінансування малого бізнесу та підприємництва. Наша мета – 1 мільйон. Ми повертаємося в студію акцентів. Хорова та вокальна класики, українські народні пісні та багато танців. Усе це жителі міста зможуть побачити 16 лютого в обласній філармонії. Там із концертом виступить запорізький ансамбль. Що готують артисти та чим дивуватимуть публіку, бачила Анастасія Сімова. Так тренуються вокалісти ансамблю. Сюди прийшли о 10-й ранку. Це остання репетиція у залі перед виступом. Програма складається з різних музичних блоків. Вона називається «Зимовий дивертисмент». Само слово «дивертисмент» в переводі з французького – це «развлечення». І ми так і построили нашу програму, щоб був дуже різнообразний репертуар. В репертуарі цього концерту у нас саме звісні і неізвісні шедеври світової класики. Окрім вокалістів, у залі тренуються і танцюристи. Вони виступатимуть із балетом. Також буде присутня гра на цьому інструменті. Він називається «вібрафон». В частності, от марімба, є ще ксилофон, він більш такий скромний, як і по тембру, і по діапазону. Этот більше октав, і доволі-таки темп хороший, тембр.
і концерти пишуть для симфонічного оркестру з цим інструментом. Ще одна особливість програми – орган. Це експеримент концерту. Він полягає у об'єднанні несумісних стилів – народної музики та такого інструменту. Ну, это, конечно, электронный орган, но у него богатые возможности, как у настоящего, очень хорошего органа. Вот. Орган отличается тем, что у него бесконечно длящийся звук, можно сказать, уходящий в космос. Генеральна репетиція тривала до 2-ї години дня. Концерт відбудеться 16 лютого о 18:00. Квитки продаються в касах обласної філармонії. Анастасія Сімова, Віталій Швець, телеканал «Зет». Я рада вітати у нашій студії Лілію Гринь, художню керівницю козацького ансамблю пісні і танцю «Запорожці». Вітаю вас, пані Лілію. Ми щойно бачили сюжет, як готується ця вистава. Що можете сказати з приводу того, які, можливо, родзинки програми є якісь? То, те, чого не було, наприклад, у минулому сезоні? Ну, безусловно, ізюмінка – це звучання органа і органна музика. В этом концерте мы, это уже не первый уже концерт, что мы используем органную музыку. В репертуаре у нас будет как вокальные произведения, хоровые, опять же таки в сопровождении органа. В прошлом году у нас было 2 концерта органной музыки, и зритель воспринял с огромным удовольствием. Потому что, вы знаете, сам орган действительно, вот как мы уже слышали в интервью, это что-то неземное. Его звук, правда, имеет такую бесконечную протяжность? Ну, Да. Что отличает его от каких-то иных инструментов? Это в первую очередь его тембры, его богатство всех красок и разных регистров, что зрителя, вы знаете, окунает прям в такую атмосферу что-то неземное, что-то божественное. И мы на это и рассчитываем, что зритель здесь будет в зале находиться и в зале, и не в зале. Потому что впечатление от органной музыки оставляет очень неизгладимое. Кто будет аккомпанировать органу? На органе играет Иоланта Дамаскина. В концерте принимает участие ансамбль песни и танца «Запорожцы», солисты филармонии Юлия Якса, Николай Квитков и солист Академического симфонического оркестра, заслуженный артист Украины Виталий Соломенчук. Я считаю, что в этом концерте именно с его инструментом это, опять же таки, что-то новое, что-то интересное в репертуаре, в звучании. Это 2 инструмента. Это вибрафон и, как уже было сказано, маримба. Что это за такие инструменты? Ну, экзотичные какие-то? Нет, это не экзотические инструменты. Ну, потому что я не фахівець в музыке, поэтому могу... Это инструменты из видов духовые ударные инструменты. Вот, поэтому, если интересно, приходите на концерт, мы будем рады. Вот, что еще хочу сказать, что вообще специфика нашего ансамбля, она не характерна для... исполнение именно вот такой вот разной музыки, потому что жанровость ансамбля, его репертуар, они построены на песнях, танцах украинских и народных, в которых мы подчеркиваем и пропагандируем искусство нашего края и всей Украины. А этот концерт, он особенный, потому что здесь у нас звучат вот такие... известное произведение, это и Бах звучит, и звучит современная музыка Ллойд Вебер, и звучит Габриэль Форре. То есть для нашего ансамбля это не характерный его весь репертуар, если можно так сказать. И поэтому в этом есть и изысканность, и что-то новое. Ну, если можно так сказать, есть такое неписанное правило для артиста. Каждый раз, когда артист выходит на сцену, ему надо чем-то зрителя удивлять. Вот мы поэтому и решили удивлять зрителя органной музыкой, хоровым исполнительством, изысканностью и репертуаром. А як вдається поєднувати таку вишукану музику і народні хорові співи, танці?
суто козацькі. Саме членам вашого ансамблю якось були складнощі з підготовкою цієї програми з огляду на її таку унікальність? Ну, вы знаете, в этом нет, в принципе, ничего сложного, потому что люди все профессионалы своего дела, это во-первых. Во-вторых, в репертуаре также звучат украинские народные песни. И действительно, в сегодняшнее время, в современном мире, такие вещи, вот, которые как бы несовместимы, но они очень звучат по-новому, органично и изысканно. И всеми любимый Щедрик, которому в том году исполнилось уже 100 лет, звучит, опять же таки, в сопровождении органа, ударных инструментов, что, конечно же, оно дает свое вот какое-то и дыхание новое, и какое-то иное какое-то, ну, все в... И... Ну, новий вигляд, да, так? Скажем так. Дає. А загалом, які жанри притаманні, у яких жанрах працює ваш ансамбль найчастіше? Це хор, пісня і танець, і оркестр народних інструментів, народних, подчеркиваю. У цьому році якусь нову програму ви будете готувати? Можливо, до нового сезону, який у вересні розпочнеться? Ні, ми вже показали городу, і зритель, я вважаю, що з успіхом її восприйняв. Це була сказка-мюзикл «Як козаки силу шукали». Ми відработали 20 спектаклів, якщо можна так сказати. Це інша форма, жанр. Опять же таки, надо зрителя чем-то удивлять. Поэтому у нас не только есть в репертуаре все вот какие-то разнообразные концертные программы, но у нас есть еще мюзиклы. В прошлом году, в 2015 году мы отработали, я считаю, очень здорово. Опять же таки, мюзикл, но мы с него начали. Это «Покровский ярмарок». Режиссером этих двух спектаклей, или действий, можно сказать, это был Андрей Романов. Композитором явился запорожский композитор Вячеслав Тадыка. Очень, вот опять же таки, интересное соединение инородного жанра, народных обычаев и традиций, но в современных обработках, в современных ритмах, в современной гармонии, в современной стилистике исполнительства, хора, танца, какой-то пластики, абсолютно новой, не характерной для народного танца. Вот. И, конечно же, с учетом актерского мастерства. То есть мы еще к себе привлекаем актеров, исполнителей актеров. Філармонія 16 лютого зустріне гостей за будь-якої погоди, але підготуватись до її примх слід заздалегідь. Тому дивіться традиційну рубрику «Погода» далі. За даними синоптиків, 15 лютого у Запорізькій області буде хмарно з проясненнями. Вночі невеликий сніг, вдень без істотних опадів. Ожеледиться. Вітер північний. Температура повітря вночі до 6 градусів морозу, вдень до 1 градуса тепла. У Запоріжжі мінлива хмарність, вдень істотних опадів не очікується, на дорогах ожеледиться. Вітер північний. Температура повітря вночі та вдень – 0 градусів. Медичний тип погоди – другий, сприятливий. Повертаємося в студію, де спілкуємося з Лілією Грінь, художньою керівницею козацького ансамблю «Пісні та танцю запорожці». Пані Лілію, чи часто ви експериментуєте з такими от жанрами і прийомами, про які ви розповідали нам перед випуском «Погоди»? Ну, це вже останні роки 4 ми займаємося, як ви говорите, вот этим експериментом. В самом начале это было театрализованное действо по мотивам оперы Гулака Артемовского «Запорожец за Дунаем». Презентация состоялась в 2013 году на сцене Запорожской филармонии. А потом наш директор, генеральный директор Запорожской областной филармонии, заслуженный работник культуры Украины Ирина Конарева, вышла с такой инициативой сделать ландшафтную выставу.
Ну, и мы поехали. Сначала ландшафтная выстава – это все то действие, которое оно у нас идет на сцене, оно идет на улице, то есть на ландшафте. Open-air, так и сказать. Да. Сначала это была Сичь, Запорожская Сичь на острове Хортица, затем это был историко-культурный центр «Конный театр» возле Запорожского дуба. В 2016 году, к 25-летию независимости Украины, мы с этим спектаклем выехали в город Киев, опять же таки, не без помощи генерального директора. Ну, хочу сказать, что это грандиозное вот такое действие, потому что в нем принимает участие где-то 110 артистов. Это ансамбль «Запорожцы», это академический симфонический оркестр под управлением народного артиста Украины Вячеслава Реди и солисты Запорожской областной филармонии. Это очень интересно, это очень захватывающе, потому что необычна сама обстановка, улица, ландшафт, сидят зрители, чистое небо, ну, очень здорово. Складно керувати в таких умовах? Да нет, вы знаете, несложно, потому что каждый артист выполняет свою работу, тем более все любят очень свою работу, и все отдаются на все 150%, если можно так сказать. Вот. И поэтому в этом нет никакой сложности. Да, режиссером этого действия был заслуженный деятель искусства Украины Анатолий Галимон. Вот. Ну и дальше, как я уже сказала, у нас было два театральных действия. Это фольк-мюзикл, я повторюсь, «Покровский ярмарок» и сказка-мюзикл «Як козаки силу шукали». Опять же таки, очень все разные эти мюзиклы, как один, вот так и второй. Очень интересные, очень разноплановые. Конечно же, шьются отдельно костюмы, шьются декорации. Это очень все сложно, это очень все непросто, но есть и художник-оформитель. Вот. Но это очень увлекает и захватывает абсолютно всех. И нас, руководителей, и, безусловно, артистов. Ну, ви вже трохи згадали про ваші поїздки Україною, так? Чи часто ансамбль «Запорожці» виїжджає на гастролі? Які програми ви найчастіше презентуєте жителям інших міст, щоб якнайкраще презентувати наше місто, наш козацький край? Конечно же, в условиях уже последних во времени мы не очень ездим часто, потому что ситуация в стране. А до этого ездили очень часто, во всяком случае, по области ездили раз в год. И последний раз мы ездили по Украине, это был 2010 год. Это был тур по Украине, мы объехали 5 областей. Днепропетровская, Луганская, Донецкая, Кировоградская, Тернопольская, Ивано-Франковская. Все. В этих областях мы, конечно же, показываем в первую очередь тот репертуар, что нам как бы и ближе, и вот мы хотим показать историю нашего края, и репертуар нашего края, и те обычаи, и песни. И, безусловно, это вся тематика казацкая, украинская и народная. Вот. И хотелось бы еще поездить вот с такими вот разными видами жанров, как вот сказка-мюзикл и еще что-нибудь такое интересное. Но это, я думаю, что все в будущем, в перспективе. До речі, є питання від глядачів на Фейсбуці. Їздили ваш колектив виступати за рубеж? Ну, це до того питання, що я задавала, а за кордон їздили? Їздили, безусловно. 2009 год, это был фестиваль в Польше, был фестиваль этнических украинцев. Там была представлена Украина, Польша, Белоруссия, кто-то был, по-моему, из России, вот или 5, или 7 это иностран было. Безусловно, всегда поездки это очень, это стимул для каждого артиста, абсолютно для каждого. Это интересно, это дорога, это абсолютно другое настроение, это другая атмосфера, внутренняя именно организация каждого артиста. Вот. Ну и, естественно, в первую очередь это дисциплина. А у нас с ней все в порядке. Вы суровый керівник? Ну, не то, что суровый. Почему? Потому что без дисциплины сложно, в любом случае сложно. Потому что когда у человека есть внутренняя организация, то тогда с ним очень легко работается и в искусстве, и в творчестве. С ним все понятно, и ему все понятно,
и тебе все понятно. А когда у человека что-то отсутствует, например, какая-то дисциплина внутренняя, или он опоздал, и, то есть это, безусловно, расхолаживает и откладывает огромный отпечаток негативный на всех остальных. Поэтому дисциплина в первую очередь. Еще есть запитание. Участвуете ли вы в каких-то фестивалях или конкурсах для подобных коллективов? Для подобных коллективов. Да, мы участвовали. Это был 2005, 2006, 2007 год. Мы ездили, опять же таки, в Тернопольскую область. Это был фестиваль казацкой песни. Он имел название «Встань, козацька слава». Вот. И 2005 год, всем нам известные события в Украине. Конечно же, опять же таки, тот дух, вот, что был в том месте, в том городе, на том фестивале, он незабываемый. И я очень хорошо это помню. Ездил не весь состав, ездил, потому что все, к сожалению, упирается в какие-то возможности и финансовые. Вот. Но та часть людей, что ездила, конечно же, приехала с огромными впечатлениями, с огромным желанием дальше работать, развиваться, что-то делать новое, и концерты, и программы ездили. Сейчас как-то менее. Но я думаю, что это в любом случае это отпечаток сегодняшней ситуации, и поэтому мы стараемся как бы у себя в городе, на сцене своей, все-таки сказать зрителю, что мы хотим, чтобы в Украине был мир, и мы хотим, чтобы всем тем искусством, что мы дарим зрителю, чтобы мы хотим сказать, что мы желаем каждому жителю Украины мира и добра, и радости, и благополучия. Кто ставит ваши выставы? Это вы, или вы працюете? Нет, если выставы, то у нас всегда режиссер, есть режиссер приглашенный. А если обычный концерт, ну, в смысле, как обычный концерт, именно концертная форма, то я не одна руковожу, у меня есть мои помощники, если можно так сказать. Это главный хормейстер Сергей Черногор, это руководитель оркестра Олег Кугаевский и балетмейстер-постановщик Олег Кравец. Ну, безусловно, у нас есть директор и распорядитель, потому что ансамбль большой, ансамбль непростой, поэтому Ярослава Аксентьевна Давженко – наш директор-распорядник ансамбля. Творчий сезон у філармонії вже розпочався, а поки що пропоную дізнатись, чим можна розважитись у нашому місті в найближчі дні з традиційної рубрики «Афіша». П'ятнадцятого лютого на сцені театру імені Магара музичне дійство «Гетьман Мазепа». Цей спектакль разом із двома іншими постановками театру «Мамай» і «Тарас Бульба» входить до циклу вистав про видатних особистостей України. Комедійний дует «Брати Шумахери» виступить в Запоріжжі з пародіями та естрадними мініатюрами. Концерт Сергія Цвіловського та Юрія Великого в середу, 15 лютого, в залі імені Глинки. Обласна філармонія запрошує на виступ козацького ансамблю пісні й танцю «Запорожці» в супроводі органу. Концерт «Зимовий дивертисмент» відбудеться в залі імені Глинки 16 лютого. Головний герой спектаклю «Послідній пилкий влюблений» раптом зрозумів, що прожив нудне життя та зажадав пригод. Три кумедні спроби зрадити дружину та три такі різні жінки на сцені театру молоді в п'ятницю 17 лютого. Кожного року більше 2 мільйонів українців залишають свої сім'ї та виїжджають за кордон на заробітки. Кожної ночі мільйони українських дітей засинають без батьків. Кожного дня сотні тисяч українців потерпають від дискримінації. Не шукай роботу за кордоном. Створюй її сам. Відкривай власну справу в Україні. За рік вже створено більше 100 тисяч робочих місць за рахунок фінансування малого бізнесу та підприємництва. Наша мета – 1 мільйон. Рятувальника підозрюють у хабарництві, комунальники готують дерева до весни, а запоріжці святкують День закоханих. Докладніше про це у випуску новин о 19 годині.
Повертаємось до студії. Нагадаю, сьогодні у нас в гостях Лілія Гринь, художня керівниця козацького ансамблю пісні і танцю «Запорожці». Якщо у вас виникли запитання до нашої співрозмовниці, ставте їх у соціальній мережі facebook.com телеканал Z або телефонуйте за номером, який бачите на екрані. Пані Лілію, де ви черпаєте натхнення для своїх вистав, для оцих програм, які ви готуєте? Чи, можливо, є якісь зразки світові або там на українській сцені, хтось, хто вас вражає, хто вас надихає? Именно я, да? Так. Ну, вы же керівниця. Ну да. Да, очень сложный вопрос в какой-то степени. Действительно, в искусстве очень важно, чтобы все программы, все концерты, чтобы они были интересны для абсолютно разного зрителя. И это в первую очередь является моей основной задачей, когда я составляю программу. Потому что у нас бывают очень разные зрители. Это как и искушенные, вот, которые слушают абсолютно разную музыку, и высокую музыку, и духовную. И очень, если можно так сказать, благодарные зрители. Это дети и люди старшего поколения. Конечно же, иногда просматриваю новости, когда, вот, что есть в интернете, именно что делается в Киеве. Потому что я училась в Киеве, закончила Киевскую консерваторию имени Чайковского. И очень много знакомых и друзей осталось в Киеве. Конечно же, как-то интересуюсь их жизнью творческой. Вот. Но в основном стараюсь и натхнение, может быть, не натхнение, может быть, какую-то энергетику, стараюсь брать от природы. Потому что многие вопросы, вернее, ответы на вопросы сегодняшнего дня, я уже так к этому, я именно... Так уже иду к этому, что именно есть в том окружении, что нас окружает. Это и то, сама, вот именно наш город, сам остров Хортица, сама природа, сама вот, значимость города Запорожья, и, потому что центр казачества, и очень много здесь было исторических событий. Вот. Ну вот, если я смогла как-то ответить на этот вопрос. Самыми историческими подиями та историческими постатями, возможно, вы надыхаетесь, так? Вы знаете, еще читаю разную литературу из психологии, из философии, чтобы как-то быть в курсе событий, что сейчас интересно зрителю, что сейчас интересно и молодежи. А вот, к сожалению, на сегодняшний день искусство народное не такое популярно, если можно сказать, потому Дорожь, что... Кто ваша аудитория? Аудитория очень разная, опять же таки говорю, потому что у нас есть очень много концертных программ, как для детей и юношества, так и для для взрослого зрителя, это вечерние концерты. Вот. Именно детям мы уделяем очень много внимания, потому что дети — это завтрашние зрители именно в филармонии Запорожской. Но и не только зрители, а потому что в любом случае воспитывать духовностью, искусством детей нужно именно чем раньше, тем лучше. Вот. А як от заохотити дитину, підлітка, прийти до філармонії? Ну, як ви знаєте, концертний відділ розробляє определенну систему. Наш концертний відділ Запорізької обласної філармонії розробляє определенну систему, определенні якісь заходи, які ми робимо, опять же таки, які для какого-то, например, или праздника, или концерта. То есть вот у нас было целый ряд, опять же таки говорю, к новогодним утренникам у нас было такая вот шоу-программа с названием «Кукарика-шоу «Елка 2017», где была интермедия возле елки, и на сцене была наша сказка, вот что я вам рассказывала буквально ранее. Поэтому таким образом детей мы заохочиваем, чтобы они знали, что концертный зал в филармонии – это очень профессионально, это очень интересно, это очень увлекательно, это зажигательно, это ярко, это здорово. Потому что, вы знаете, сама атмосфера концертного зала, она способствует всему тому, чтобы зритель пришел, и он действительно окунулся вот в эту вот такую вот изысканность, в
шикарнейший ремонт, не боюсь этого сказать, шикарный звук, свет, архитектура и всего зала внутри и снаружи. Поэтому, когда ребенок приходит в такой зал, конечно же, для него это праздник. Ну, и не только ребенок, и ребенок может быть с кем-то взрослым или просто вечерний концерт. Поэтому мы очень, я считаю, что счастливы, что мы работаем в нашей филармонии, потому что такого зала, не побоюсь сказать, один из лучших залов Украины, потому что немного я была за границей области, поездили мы вот как и с ансамблем, и так и еще я немного ездила сама. В других филармониях такого зала, как у нас, нету равного, это точно. В Киеве другая филармония, понимаете, она по статусу, она действительно очень статусная, это престижно выступить в Киевской национальной филармонии. Но зал там немного другой, он такой, знаете, немного академически такой строгий. А у нас зал, он очень теплый, несмотря на то, что он все изысканно, но все равно он теплый. Теплый и вишуканий. Так. Дякую вам, пані Лілію, за те, що завітали сьогодні до нас, знайшли час. Нагадаю, в нашій студії була Лілія Грінь, художня керівниця козацького ансамблю пісні і танцю «Запорожці». Мені час прощати з глядачами. До зустрічі завтра на цьому ж каналі у звичний час. Але не перемикайте, аби дізнатись усі останні новини міста. На календарі 14 лютого, 19 година, інформаційна служба продовжує слідкувати за подіями в місті. Спіймали на гарячому. Інспектори Держслужби з надзвичайних ситуацій підозрюють у хабарництві. Як кажуть правоохоронці, чоловік вимагав гроші у підприємців. Натомість обіцяв перевіряти стан пожежної безпеки лише формально. Зараз відкрито кримінальне провадження, слідство триває. Подвійне вбивство у Шевченківському районі. На вулиці Григорія Квітка-Основ'яненка застрелили чоловіка та жінку. На місці злочину знайшли гільзи. Це відео оприлюднили правоохоронці. Поліцейські встановили, до злочину причетний 50-річний запоріжець. Під час затримання він спочатку відстрелювався, а потім намагався накласти на себе руки. Зараз він у лікарні. Підозрюваним може загрожувати довічне ув'язнення. За попередньою версією, причина вбивства – ревнощі. Два мішка цигарок та 300 пляшок спиртних напоїв стільки нелегальної продукції виявили в одному з магазинів на вулиці Жуковського. Про підозрілу торгову точку правоохоронцям повідомив мешканець району. Поліція з'ясувала, у магазині немає касового апарату та куточку споживача, а власниця не має ліцензії на продаж. Наразі їй загрожує штраф із конфіскацією. Наркобізнес по-запорізьки. Правоохоронці вилучили у місцевої жительки 3 кілограми марихуани, рідину для виготовлення гашишу та зброю. Зараз ведеться слідчі дії. Підозрювані загрожує до 7 років позбавлення волі. 15 лютого в Україні вшановують воїнів-інтернаціоналістів, згадують учасників бойових дій на території інших держав. Також в цей день, 28 років тому, радянські війська покинули Афганістан. З цього приводу в мерії відбулася зустріч колишніх військових з владою. Воїни підняли декілька важливих проблем. Детальніше в сюжеті Кирила Амосова. 10 ранку у малій залі міської ради зібралися воїни-інтернаціоналісти. Всі вони свого часу боронили кордони інших країн. Слово бере мер Володимир Буряк. Пропоную згадати тих, хто так і не повернувся на батьківщину. Хто-то говорить 10 тисяч, хто-то говорить 14 тисяч. Із них, якщо не ошибаюсь, 127 запорожців. От. Віддали свої життя. Пам'ять загиблих воїнів-інтернаціоналістів шанують хвилиною мовчання. Ветеранів нагороджують медалями і грамотами. Далі слово беруть учасники зустрічі, підіймають проблему щодо квартир воїнам. І розповідають, у 2013 році інтернаціоналістам вручили сертифікати на житло, але квартири вони так і не отримали. Хотілося якось обратитися до вас, щоб цей питання здвинути з мертвої точки. Як-то у нас працювала 1,5-процентна програма в місті Запорожжя. Сбора средств от предприятий на закупку жилья. Может быть, что-то можно в этом направлении сделать.
На це мер пропонує ветеранам ініціювати впровадження державної програми отримання житла. Зараз міська влада веде переговори з нардепами щодо створення відповідної програми. Наприклад, для цього можна використати недобудови. І так смотриш, ви в один год би там 2, 3, 4 квартири совместно софінансуємо, купили по той участь, який собі существує. Ось такий варіант. Є багато ще інших варіантів. На сьогоднішній день у нас в місті Запоріжжя багато недостатків. І совместними усиллями бюджету обласного і міського можна було б розстроїти тут. Ще одне питання – виплати ветеранам. Депутати пропонують на сесії виділити додаткові кошти інтернаціоналістам. Допомоги потребують і родини тих, хто втратив рідних під час військових конфліктів. Ветерани сподіваються, міська влада допоможе їм у вирішенні цих та інших проблем, бо місто їх завжди підтримує. Приємно, що люди замічають і благодарять. Благодарять, прежде всего, власть, просять передати буряку спасибо. І куди от не прийдеш на зустрічу, много зроблено. Кирило Амосов, Дмитро Пришелець, телеканал Z. До річниці виводу радянських військ із Афганістану в обласному військкоматі провели урок мужності. Запросили школярів та воїнів. Військові кажуть, за 10 років війни загинуло майже 14 тисяч вітчизняних бійців. За роки незалежності України наші солдати брали участь більш ніж у 20 миротворних операцій. 3 з них тривають і досі. Також в обовійськоматі нагородили бійців-учасників афганської війни. Наші військовослужбовці були наші земляки не тільки пройшли Афганістан, порядка 3380 українців не повернулися з цієї війни, 130 наших земляків погибло і більше 190 стали інвалідами. Яке майбутнє чекає на запорізькі автобуси та тролейбуси? Про це говорили на засіданні із представниками управління транспорту та КП «Запоріжжяелектротрансо». В планах впровадження електронних білетів системи GPS. Це реалізується у найближчі 2 роки. Також мають намір розглянути петицію про заміну маршруток автобусами. Клас Б не приспособлен для перевозки пасажирів в положенні стоя. Буде відбуватися постепенна заміна того транспорту, який працює в настоящий момент, на транспорт більшої пасажирів вмістимості і вищої класності. Комунальники готуються до весни. За січень робітники Зеленбуду обрізали гілля більш ніж у 12 тисяч дерев. Зовсім сухі насадження видаляють. Як просуваються роботи, бачила Катерина Філіманович. Це сквер на площі Маяковського. Тут зранку чути хрускіт сухого гілля. Комунальники проводять обрізку дерев, працюють із шестовими ножівками. Так свої знаряддя називають самі робітники. Одні пиляють, інші збирають гілля. За словами комунальників, зараз найкращий час для обрізки дерев. Омолодження дерев відбувається, звісно, зимою, коли дерево спить, коли йде вегетаційний період. Дерево росте, воно може засохнути. Поэтому зараз спящі почки, все воно спить, поэтому зараз можна його омолодити, навіть потрібно. Сухе гілля збирають докупи, потім вивозять його на сміттєзвалище. Ми після обрізки завжди грузимо ветки свої самі. У нас є транспорт, ми грузимо і вивозимо на свалку. Согласно талону, у нас є талони на вивоз. Все утилізується на свалку. Завершити роботи з кранування дерев на площі Маяковського робітники планують за 1-2 дні. Потім перейдуть до інших парків і скверів. Катерина Філімонович, Віталій Швець, телеканал Z. Українцям заборонили вільно користувати зарплатними картками. Про це йдеться у листі Нацбанку. Якщо ви маєте робочу або студентську картку, на неї мають бути лише зарплата або стипендія. Будь-які інші надходження на рахунок заборонені. Нововведення пов'язане з вимогами Податкового кодексу. Нацбанку рекомендують відкрити додаткові рахунки. Логіка проти інтуїції. У міському палаці дитячої та юнацької творчості відбувся пізнавальний захід. Учасники – вихованці школи «Запорізька Січ». Учні поділилися на 2 команди – хлопців та дівчат. Змагались у завданнях на винахідливість, спритність та ерудицію. Організатори кажуть, такий конкурс проходить не вперше. Школярі охоче беруть участь у змаганнях. На цей раз перемогли дівчата.
в этот праздник, в день всех влюбленных, мальчишки могли поддаться нам, девчонкам, и был такой результат. Хотя все-таки настаиваю на то, что интуиция все-таки по жизни важнее, чем какой-то расчет и логика. Конкурсы были разные, интересные. И девочки, и мальчики, или мальчики выступили достойно. Ну, девочки в чем-то были лучше. Смаколики на передову. Запорізькі школярі вирішили привітати військових зі святом кохання. Зробили для бійців АТО солодкі валентинки. Їх волонтери доставлять на передову. Більше про любов та доброту розповість Катерина Ганджа. Це запорізький навчально-виховний комплекс «Вибір». До Дня закоханих тут проходить виставка смаколиків. Усі пряники, тістечка та печиво діти пекли самі. Учням молодших класів допомагали батьки. Мы делали военным сладкие валентинки и отправляем им на фронт, чтобы подарить им свою любовь, свое тепло, чтобы они почувствовали его, потому что они так далеко от своих семей находятся. Наверное, им будет очень приятно получить наши валентинки. Идея этого мероприятия у нас родилась совсем недавно, когда волонтер 55-й бригады, наша мама, сказала, что 15 февраля едут волонтеры на передовую, там, где находится 55-я бригада, и везут им, подарки. Мы решили присоединиться. На выставку приїхали і волонтери. Наймолодший активіст – 12-річний Марк Карягін. Він волонтерить не один рік. На цей раз пектиме з бабусею млинці для бійців. Ми допомагаємо бійцям АТО. Моя мама завтра їде на першу лінію бойових дій. Відвозити ці всі посилки. Також вчителі наліпили для воїнів вареники. Усе це волонтери, в тому числі і мама Марка Карягіна, доставлять на передову. В любові, підтримці – найбільша необхідність у ребят. Ждуть письма, ждуть сладості, ждуть сімейного тепла. Учні школи обіцяють продовжувати добру традицію, тож ця посилка на передову не остання. Катерина Ганджа, Дмитро Пришелець, телеканал «Зет». Такими були новини 14 лютого. Інформаційна служба продовжує слідкувати за подіями в місті, тож залишайтеся з нами. Зустрінемось о 21-й.